хто мають вагон просто досвіду, який вони, звісно, будуть використовувати проти будь-якого опонента. Ну що, полетіли, шановні, перша мапа, перший раунд, весняні фінали Бласта, розпочинається Фейс проти Соу, мапа Ancient у нас вже на екранах, ну і давайте дивитись, Соу за напад, Фейс за захист і доволі швидкий вихід на мідл від Ев'єрка. Тут Frozen на центрі, чекає, відходить трошечки назад, тим часом Робс вирішив тиснути мейн, це була помилка, але Брокі гарно реалізував беретки, Сторі тим часом забирає Фроузена, Брокі залишається один на пундику, на А-сайт тим часом вийшов один з гравців, Керіган тим часом пробує перестріляти мід нього, це не вийшло, і по Брокі, я нагадаю, інфа є, але підійшов на точку А-рейн, який зараз пробує, можливо, забрати якраз таки того грося, вони взагалі вдвох мали б забрати Ара, але ні, той ставить хедшот, Брокі тим часом розвалює мідл, виходить далі, передки, а патронів купа, і все ж таки він виграв цю дуель, але 7 хп, і мені здається, інфа є. Але бомба, і це проблема. Ой-ой-ой, як... Він чує? Він чує, та, він заховався, але мені здається, його можна перевірити. Ні, не перевіряє! Перевіряє! Ні, так, все ж таки перевірив. Мінус 3. А від гравця Соу і пістолетка за ними. От такої! Лише Брокі насправді стріляв у команди Фейз. Він вибив бомбу на початку раунду, потім знову вибив бомбу. Але команда не дограла. Ось він, Брокі, ось він даблкіл. Але й цього було недостатньо для перемоги. Піднів Брокі, молодець. Отут вистачило куль, ще три навіть у нього залишалось, але роздоч. Молодець. Перевірив кута, і це 1-0. Соу обрали цю мапу і виграли пістолетку. А, хаєшки на мідлі. Тим часом Рейн разом із тімейтом тисне прибудову і одразу забирає Тевджеркса. Тим часом Сторі відповідає, Керіган падає, Рейн залишається, коктейль. Ну, Рейну бажано, напевно, відійти. Гравці атаки підходять під рампу, ну і ніби можна зайти на точку Б, там, правда, два гравці, Брокі поблизу рампи якраз таки, і він грає з МПхою та другим армором. Хвилина 14 до кінця, вирішили почекати Соу, проблема насправді тактичного характеру в тому, що немає нікого на мейні на центрі, тобто вони взагалі не знають якоїсь інформації, окрім того, що Трейн був у нас при будові. І насправді можуть натрапити на засідку. Але йдуть під прибудову. Можливо, до речі, вийдуть зараз на мід, ну і трошечки більше інфи зберуть. Ну, потрібно хоча б якісь зони на мапі контролювати. Рома перевіряє під собою. Трошки пощастило, що Frozen не дивився на дев'ятку, але після цього фрагу шлях на базу А відчинено. Ну і насправді фейзам потрібно сейвити. На наступний раунд зі спами грати бажання нема. А що там за нова піктограма тепер? Це типу в стрибку чомусь, але ж він наче не стрибав. Ну, я так розумію, воно що не зовсім круто працює. Тобто він зробив кіл і зразу пригнув там за півсіки, і воно зарахувало ніби в стрибку. Ну, скоріш за все. А ці піктограми прям це бластівки чи в Ні, кейсі? Ні, це типу крила, так, кейсі. Ну, іноді це дуже прикольно, коли там з дев'ятки хтось на нюці стрибає чи щось таке. Але тут таких мікрострибків також вистачає і іноді підлагується тема. Там можна бінго зібрати, типу простріл, ноузум в стрибку, хедшот. Сліпим. В блайнді. Що ж, друзі, рахунок стає 2-0, фейзи засейвали 3 девайси та армори. Ну і, звісно, спробують зробити якусь засідку вже в наступному раунді. Для Соу все непогано закінчується. Вони також зберегли девайси, плюс за бомбу трошечки підфармили. Тож, ну, якщо буде 3-0, можливо, 4-0, взагалі досить непоганий старт у нас може бути від команди. А він, типу, падав на ящик, і це зарахувало, що він, типу, в польоті. А падав він на контролі. Тобто... Ну, так. Ну, він був в повітрі, технічно ноги не торкались землі, тому, в принципі, логічно, чому воно спрацювало. Отакий комедний момент був у другому раунді. Класна флешка, опача, а роздоші не відпускають, фейс-план.
Сторі падає в нас на мідлі, Рейн реалізував узішку, і СО залишається в меншості. 2 в 4 виходять на точку Б. Тут гравець з бомбою і нікого з фейзів, тож все одно цей раунд можна забрати. Тим часом спинуємо, перевіряє Роман. І насправді він тут Робса не відпустить, але Робс червоний, тож йому треба заходити насправді в останню мить. І, мабуть, Робс саме так і буде робити. Буде довго-довго чекати, дочекається, поки розміну від тіммейтів, і потім тільки піде. Але Роман перевіряє Робса, то є імейт, Роман падає, бомбу дефається. Джеркс перестрілює першу, другу, третю, але на четвертого демеджа не вистачило. Рейн дефузить бомбу, і все ж таки фейзи начебто беруть цей раунд. Найстрай від команди Соу майже потягнув з рампи проти трьох в запальній гранаті, але все ж таки третього не вбиває. Бачимо задоволене обличчя Рейна, і Форс раунд витягають. Фейс-клан дуже вдала агресія на мідлі. І флешка спрацювала бездоганно. Другого гравця вони побачили. Він там в куті затиснутий. Хілпи нема. Ну і агресія на мідлі на 200% себе окупає від команди Фейс. Ну і тут наче Роман класно позиційно зіграв. Але ну не вбити МПшку з 15 хп, коли ти прям дивишся на нього, ідеш його пікати. Тут вже такий технічний брак зі сторони гравця команди Soul. Тим не менш, економіка залишається в четвертому раунді. Девайси в руках команди Soul. Ну і з'являється снайперська гвинтівка для Брокі. AVP плюс дефюз кіти. Дуже важливий раунд насправді для обох сторін. Со виходять на рампу, Джеркс падає, Ародочі туди ж. Сторі нарешті робить кіл, далі коктейль Молотова, але Рейн залишається на колоні, грає активно і не перестрілює зараз Сторі. Бомба встановлюється за колоною, ситуація 3 в 3. Фроузен контролює опонента зліва. По Сторі, до речі, прилетіла гарна хаєшка. Мутіріс десь впав від рапса. По Сторі, нагадую, інфа є його. Забирає Брокі, залишається один Роман. Мінус Брокі. Знає. Тисне, перестрілює Фроузена. Ну і дефюз! І просто дефюз! Про останнього він насправді також знає. А, який дефюз? Тільт. А все одно він виграв. Та я думаю, він в ретейку. Він не в ретейку. А прикинь, був би такий функціонал, він теж би забув. Просто дивиться на бомбу, так і тикає. Є, типу, коли таке тетере, дефузять теж. Ну, непогано, насправді, відіграв Роман, він знав інфу по останньому, то дуже важливо було ось не помирати Робсу, да, наскільки я розумію. Ні, Фроузен, вибачте, це от предостанній кіл. І він, на жаль, помер, і далі вже ситуація один на один, а інфа ніби була у Романа. Що ж, 3-1, фейзи віддають, знову від них форс, і знову повноцінний бай від Соло. Мутіріс розпочинає цей раунд, забирає Рапса мінус Фроузена, також падає Керріган, і вже 5-2. Ну, щось занадто повірили в свою агресію на мідлі фейзи, намагались більш-менш повторити свій вдалий раунд, але наразі встигли Соу зайняти центр, Мутіріс вже був під дев'яткою, ну і здається, що фейс якось чи то по таймінгу прогавили суперника, вихід був вже на підготовлені позиції. Брокі, Рейн вдвох, Рейн, до речі, девайс не підбирає. І Брокі. Брокі! Ну, не очікував, що снайперська гвинтівка контролює позицію. 4-1, шановні. Фейс наразі виграли лише форс раунд. Тим не менш посміхаються. Як ми бачимо, мораль присутня. Ну, сподіваємось, що буде повернення від команди Фейс. Ну, знову ж таки, я говорив про досвід. От, що таке досвід в такій ситуації? Тобто, коли ти фейс, ти розумієш, що ти побував насправді в сотнях подібних ситуацій. Тобто, коли ти програвав якісь клатчі, коли в тебе там поганий бай, ти програвав, вигравав. Ну, коротше кажучи, різні були камбеки і за них, і проти них, і вони розуміють, що можна, в принципі, із любої ситуації, з любого рахунку виграти, в принципі, мапу, чи програти мапу цю, виграти наступну, ну і таким чином все одно... Ой-ой-ой. Вітрюган у нас гуляєш. У нас тут в Києві там серйозний потоп вселенського масштабу і щось...
Вікна всі позакривались. А тим часом ми продовжуємо. Рахунок 4-1 на користь команди СО. Ну і знову фейзи з діглами. Нагадаю, насолоджуємось матчами Blast Spring Finals разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримаємо свою лінію. FJerks тим часом разом із тіммейтами займає позиції біля рампи. Роман контролює прибудову, і два знаходяться middle плюс main. Ну, такий контроль карти, насправді, досить стандартний. Пейзи нічого також не видумують. Стоять в нас на точці Б, в трьох один на центрі, робс далеко на точці А. Ну і ніби СО згодом мають заходити на точку Б. Ну і тут все залежить від індивідуальної гри команди Фейс. Ну, є два гравці. Третій підійшов пан Брокі. Керріган Дігл на ближньому куті. Він, до речі, побачив тінь. Розуміє, що там буде підсадка, але подвійний пік від гравців команди Soul все ж таки вимикає з боротьби. Двох, ну і третій тут ж. Все-таки укріплення бази Б не допомагає команді Фейс. Ну і залишається просто чекати наступного девайсного раунду. Румман! Ну окей, одного вбив. Тисне смок, він розумів, що в нього узішка, я ніби можу собі таке дозволити. Плюс 600 зробив, але загинув від Робса. Робс падає від Мутіріса і загальний рахунок 5-1 на користь команди СО. Ну, тепер нарешті знову повноцінний бай має бути від фейзів. Хоча вони, в принципі, і форсили, і дігли брали, але тут же лосбонус досить високий. Емки мали бути. Рахунок КВП не знаю, ну але і без завіку. Можливо, також будуть нормально грати. Цікаво, що СО будуть робити, знаючи, що там бай. Тобто, чи спробують вони по фасту цей раунд забрати, чи все ж таки будуть робити довгий-довгий дефолт. Ну, начебто, бачимо, що на рампі. Хоча на рампі досить швидко пробують пікнути. Є гравець ЗК, є також Авік. АК забирає Керрігана, правий кут мали перевірити, але чомусь позицію Брокі не перевірили. Рейн отримав гарний... 99! 99 він отримав! Один хп залишається в Рейна, і тепер треба бути дуже обережним. От такої. СО, мені здається, підготували план на цю мапу, абузити Керрігана. Вони кожен раунд грають під базу Б, активно на рампі, прострілюють. На Амейні взагалі нікого не було за 7 раундів. Це дивно. Ой, а що ти там гуляєш? Не знайшов на так Рейн собі позицію, насправді, на якій можна було б стояти. Залишається Брокі один, пробує зараз забрати прибудову, але Мутіріс був готовий. Брокі падає, на точці Б нікого в нас нема, Робс відходить назад, ну і це шостий раунд для команди СО. Ти бачив, як вони розвалюють? Одне дарма, більшість кіберспортсменів використовує девайси з оновленої лінійки Logitech G Pro X. Ця продукція здатна вивести гру на новий рівень. Ти так само зможеш покращити свою. Для цього переходь за банером під трансляцією. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Ну, а тут сейф. Потрібно, вже наче Брокі третім на Б поставили, і не вистачає цього. Може пушити мід, займати дев'ятку потрібно фейзам, щоб під базою Б якось контролювати цей простір. Бомба вибухнула, все дуже наразі добре для команди СО. Фейзам, ну, треба почати потрошки збиратись за захист, тому що, ну, все йде до того, що СО візьмуть, ну, може, 9 і 10 раундів. Ну, 9 – це неприємно, 10 – це взагалі буде фіаско для фейс. Просто може не вистачити потім цих 2-3 раундів в другій половині. Нео. Нео-тренер. Також дуже досвідчений гравець у минулому. На тренерській посаді він знаходиться не так довго, як він грав у КС з 2005 чи 2004 року на професійній сцені. Почав, мабуть, в 2000-му. Це оскільки років 20 треба тренером бути, щоб перебити свій результат. Так, ну так воно. Ну, до речі, колись так і буде насправді. Це як от я завжди згадував, що я там багато грав в КС. Професійно, тож там років 13, та вже насправді 10 я коментатором працюю. О, скоро будеш професійний коментатор. Тобто ще, та. Переб'єш 4-5 років і буду вже коментувати довше, аніж грати.
Мутіріс на мідлі. Ну і справді агресія на мідлі. Саме це порадив тренер команди Фейс команді Frozen. А тут Романа контролювали, але другий в Єрк. Дуже небезпечна позиція. Frozen, а як жити? А ніяк не жити. Робс перестрілює у смок на центрі Аджеркса. Ситуація 2 в 3. В меншості СО йдуть на мейн і будуть виходити на Брокі. Брок їх, можливо, вже почув. Він знаходився на донаті, дав якусь інфу, судячи по вебці. Ну, але тімейти не квапляться. Хоча тімейти підтискають зараз деякі позиції, все одно мають розуміти, що це ну або рампа, або все ж таки мейн. А Радочі виходить на А, дає гарний коктейль. Рокі, правда, в нього пішов, тому що ну, треба було дивитися до кінця, і Робс перестріляв в сторі. Що ж, нарешті, фейзи беруть ще один раунд, це вже другий, загальний 6-2. Ну і треба пробувати виходити на 4 чи 5 раундів. Молодці, фейс після тайм-ауту все-таки змінили свій сетап. Розмінялись, хоча б розмінялись на мідлі, вже цього було достатньо, 2 в 3. Причому Роздочі він накинув запальну, іначе... Ой-ой, не руїн продакшн. Забайтив на цю агресію Брокі, і тим не менш, просто Брокі вийшов, його вбив. Трошки це було куметно. Дивимось далі, знов на мідл, Роздочі... Ой, там блайнд! Робса зрізали. Робс падає, а Роздочі йде тим часом на донат. Ну і це гарна позиція, насправді, щоб сплітанути, чи навпаки залишити його відійти на Б, також можна і таким чином зіграти. Frozen тим часом дотиснув. Побачив. Побачив Мутіріса, забирає Джеркса, ну його треба розмінювати. Ще й другого помітили, Радочі мінус 3, смок на Хелпуна, а нікого немає, взяти раунд фейзам буде надто важко. Хоч Керріган не встигає зайняти темпл, але насправді... А цю позицію мають дивитися. Ну і спина є від Романа, який заходить. Ну, секунд через 15 буде, напевно, вже грати проти Рейна і Керрігана. І, до речі, не дасть їм засейвити. І це проблема. Керріган вже відходить, Рейн не очікував. Керріган тим часом отримав хаєшку. Ну і що? І тепер по ньому є інфай, тепер його на КТ-спауні можна затискати. Без шансів для команди Фейс. Саме так починається перша мапа на фіналах Бласта. Команда Соу нарешті демонструє свій топовий КС. Класно вони підлаштувались. Тобто, якщо початок був прямо від базу Б, 5-6 раундів поспіль, то зараз останні два виходи все ж таки на Апленд. Ну і складається враження, хто займає мідл, той виграє раунд. Якось так, якщо Фейс вдало запушили, все добре, вони виграють раунд. Ну, два раунди, які вони виграли після вдалої агресії на центрі. Ну і з іншого боку, як ми бачимо, Роздоч вбиває Робса, вбиває на пундику суперників. Роман, окей, вийшов. Загинув від тімейта, але це не важливо, тому що плен зайняли. Соу, головне, бомбу на КТ не занести, Ев'єрк це розуміє. Все, раунд за 5 секунд, можна сейвити фейзам, варіантів нема, роб супердалеко, дефюз кітів нема. Ну, це провал. Насправді, два раунди, вже сторона закінчується, і фейс не можуть зупинити напад Соу взагалі. Що вони ретейкають без кітів? Ну, давай. Може не ретейкають, може фармлять. Хоча 3 в 3 ситуація. Йдуть до кінця. Рейн перестрілює Мутіріса. Елджеркс не попадає. Тим часом Мепеха грає. Елджеркс падає. Що? Вони встигають. Оце так раунд. Ретейк з МПшками, причому саме робці Брокі всіх повбивали. Магія і чаклунство. Ой, не спецмало. Ні, не вистачило. Буквально трошечки. МПшки не вистачило. 0,3 секунди залишалося в кінці, і все ж таки бомба вибухнула. Ну, це вже такий тільтовий раунд для Фейс. Класний ретейк. Нафармили з МПшками, зробили ретейк. І Брокі, Дефьюзі до кінця вже сидів, розумів, що є шанс. Але не встигає. Брокі так, знаєш, як порожнечу дивиться такий. Vamos! Так. Не можуть фейзи насправді щось взяти. Свої 4-5 раундів, всього 2 на екрані мають. Ще 2 раунди залишається до кінця. Ну і от якраз таки ці раунди
конче треба саме команді Фейс. Ну і так само насправді вони потрібні хлопцям Соу, щоб впевнено закінчити першу половину, а свій пік і далі, ну, просто добрати за другу сторону і виграти першу карту. Ну що, найцікавіші раунди першої половини починаються. Два раунди будемо дивитись. Цей з девайсами для команди Фейс, але у разі невдачі доведеться знову сейвити. І вони віддають центр зараз. На А пішли в нас СО. До речі, ми ще не бачили такого повільного виходу. На Дона тим часом пропустили одного з гравців. Городочі, як же він розвалює насправді в соло, вже не вперше, в пістолеті, і в одному з бойових раундів. І зараз відкриває точку А. Раунд береться. Три гравці, звісно, мають сейвити. Дев'ятий за СО. Так-так-так, це вже небезпечно. Тепер лише на три раунди буде потрібно розраховувати Фейс. І дуже сумно з їх сторони, що на початку здавалося проблеми на Б, типу там Керріган не тягне, Рейна вбивають. Але команда СО починає грати на А і так само впевнено просто виходить і не відчуває конкуренції. Падає Робс, падає Фроузен. У Фроузена взагалі 3 на 10 статистика, щось не прокинувся він. На цьому чемпіонаті, ну і Соу поки що домінують. 10-4 Роздочі, 10-6 Роман, 9 фрагів у Ев'єрка, тобто там вся команда працює на одному рівні, дуже злагоджено і дуже результативно. Команда Соу дивує, ну а ось Фейзи, може, якось вже втомились в цьому сезоні, якщо ви слідкували за останнім їх чемпіонатом в Далласі. Вони програли G2, програли 2-0, коли здавалося б, команда замін, зараз Фейз без шансів їх винесуть, але ні, був програш. Після цього готувались до Бласта, але поки що покращення в їх грі ми не бачимо. Два раунди за захист, ну і тепер всі надії команди Фейз на цей, і вони не вгадують, і вони не вгадують! 5 гравців на мейні, команда Соу, що ви робите з Фейзами? Другий авік, Робс, Робс, всіх побачив, одного вбив, ну хоч якось. Рейна, ні. Ой-ой-ой, там ще й Брокі вбили. Фроузен в аркаді на центрі нічого зробити не зміг. Матіріс гарно прикривав спину. Залишається Керріган, там Робс 2 в 4. На А нікого в нас немає. А бомбу треба встановлювати. Правда, тут на хелпі смока немає. О, Сторі тим скористався і Робс падає. Що ж, друзі, це 10 раундів для СО в першій половині. Це дуже непоганий старт для цієї молодої португальської команди, і тепер, насправді, саме вони можуть виграти першу, а, знаєте, в Best of 3 серії, коли береш хоча б одну мапу, ну, вже набагато легше, тобто потім одну з двох треба добрати, і це буде сенсація в першому матчі. Можливо, можливо вона буде. Ну, це, знаєш, поки така міні-сенсація, 10-2 в першій половині, але це вибір команди Соу, це перша половина, може якось не розкачали ще Фейзи, але з іншого боку виглядають Соу дуже потужно. От їм потрібно на лани їздити, на мейджори, там, знаєш, плей-офф виходити, тому що в онлайні якось їм важко, на ланах все добре. Шановні, зараз 2 хвилини перерви і повертаємось разом з другою половиною.
Що ж, друзі, доброго дня. Ми продовжуємо дивитися разом із вами Blast. Сеня Таклан біля мікрофонів. Це студія Maincast. Перша гра СО проти команди Фейз. Друга половина на Еншеті має ось-ось розпочатись. Ну і тут питання, чи зможуть Фейзи, ну може навіть не відкамбекати, чи зможуть вони взяти певну кількість раундів, розігратися, щоб на другій та на третій, знову ж таки, отримати перемогу і перемогти в серії. Чи все ж таки зараз СО їх досить швидко приб'ють, а тим самим не дадуть Фейзам розігратися, повірити в себе. Ну, Фейзи, знов ж таки, це все, що зможуть зробити за рахунок другої мапи. Нагадую, зараз ми дивимося пік команди СО. Наступна мапа – це буде вибір хлопців з Фейз. Ну, але треба також розуміти, що Фейзи хоч і не вибирали Ancient, але Ancient грають дуже часто. То й ось на такій мапі, яку вони, в принципі, самі грають, вони програють з рахунком 10-2. Пістолетка розпочинається, Фейзи йдуть під рампу, хочуть накинути декілька гранат і вийти на точку Б. Ну, такий доволі стандартний раунд. Тут не вгадали соу, стакнувши базу А. Ну, або мейн, або рампа. Зазвичай якось так граються пістолетки на цій мапі. Ну і зараз супер вдале рішення від Фейз грати саме на Б-пленд. Гранати полетіли. В'єрк розуміє, що це база Б, але нічого зробити з цим не може. Дає інформацію тіммейтам. Ну і подивимось на спробу рітейка від соу. Рейн тим часом в нас заходить на хелпу, там вже досить багато гравців СО. Хедшот від Романа, перевага є, але Роман, Ардоч кіл, ой-ой-ой, один на один, Ардоч залишається, бомба стоїть, дифузи ніби десь мають лежати, поки він без них. Здогадується, що Брокі десь тут, Брокі спалився. Тепер Ардоч достеменно знає, де знаходиться опонент, він стоїть за ящиком при будові, Ардоч його і вейдить, накидає смок на бомбу, дещо зафейлив, дифузів, нагадую, нема, Брокі вийшов, ну і тепер його не видно, Ардоча цей клач програє, пістолетка за Фейзами. Молодці, молодці, Фейз, Брокі посміхається, дотягнув цей раунд. Без дефьюз кітів було майже неможливо це виграти, ще й дим не з першого разу накинув Ардоча. Ну, але, тим не менш, все-таки перевага все ще шалена для команди Соу. Вони майже всіх вбили, ну і зараз, можливо, зроблять форс. Закупку, отут була дуже відповідальна дуель, яку в моменті навіть виграли Фейзи. Але все ж таки, о, все ж таки розмін свій знайшли і Соу. Що там по девайсам? Дві МПшки, три пістоля для команди Соу. Подивимось на агресію від Романа. Трошечки засліпила його своя флешка. Він очікував, що хтось, мабуть, в кейв буде забігати, але там був дим. Тому, можна сказати, просто зайняв контактну агресивну позицію і не більше. Рейн побачив за плентом супротивника, попрострілював дерев'яшку. І, я так розумію, Frozen другим темпом буде грати мідл. Там, теоретично, Керріган може вийти з дев'ятки на допомогу. Хоча мідл Соу і не контролюють. Позиційна гра від Фейз. Гранати, ну, мінімальні є. О, Сторі підставився. Нормально, тепер можна і в плен зайти. Ну, там ще два гравці, обидва на хелпі, хоча одного відрізали смаком. Елджеркс, гарний хедшот з вігла, розмінявся, тепер ситуація 4-4. Тепер бажано по Брокі попасти, або дати такий смок, щоб не дати гравцеві збирати і надалі інфу по точці Б. Але Фейзи роблять досить розумний хід, вони заходять на мідл і тупо перелаштовують свою атаку на точку А. Ардоч всіх чує, він знаходиться в мейні, дає, звісно, інформацію тіммейтам, але без позиції. Тож бомба встановлюється, і взяти раунд гравцям СО буде дуже важко. Ардоч перевіряє собі спину, там нікого. А Брокі не очікував мідлар, Роман щось не залітає з його МПхи. Ардоч також падає від рапса, ну і бажано Матірісу з Джерксом засейвити. Елджеркс вийшов з діглом, забрав Фроузена, ну, але цього замало. До речі, там три гравці червоні, але Мутіріс дуже далеко. Що ж, це ще один раунд для Фейс і загальний рахунок 10-4. Пощастило, пощастило Брокі. Мінус 97 по здоров'ю, але все ж таки мідл тримає він під своїм контролем. Все нормально, Мутіріс останній сейвить його. Ну, наче заганяють, але вже, як і казав Сеня, там ХП недостатньо, тому тут головне просто не загинути. Гравцям команди Фейз вони виграють другий раунд поспіль за напад. Вже повторюють свій результат першої сторони. Ну і далі можуть набирати раунди у Соу. Проблемна економіка, ну і щонайменше на 5, 6, може 7 раундів Фейз зараз
вийдуть. Посміхається Frozen, це добре, тому що якраз його вбивств, щонайменше в першій половині, і не вистачало. Поки не можуть Соу втриматись на позиціях, ну а ви завжди можете тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Це що, фаст? Брокіславчик, ти що? Залітає. Ну, можу собі дозволити, помітив зараз гравця на хелпі, смок, ще купа демеджу, падає гравець Со, Елджеркс. Тим часом Брокі все ж таки вмирає, Керріган здогадується, що зліва знаходиться супротивник, кіл від Керрігана. Ну і тіммейти тим часом взагалі заходять через донет на точку А, тому цей агресивний фейк під базою Б, він вдався, хоча Ардочі здогадується, що не все так просто. Бачить одного, бачить другого. Ай-яй-яй-яй, як же так? Насправді навіть двох міг забрати, якби влучно в першого, далі швидко девайс. Ну, там, правда, свіч, і все ж таки в гравця, який ставив плент, був би шанс, але начебто шанси в Ардочі також були. Що ж, 10-5. Ну і наступний раунд буде одним з ключових. Так, червоний Керріган виходить на приціл. Сторі його підфармив, але за девайсом вже його не пропускає Frozen сходити. Можливо, треба було навіть зарізати суперника, заробити 1500 у цьому моменті. Ну і там вже на свічі девайса пощастить, не пощастить другого. Розвалити, ну але поки так місцями не щастить. Якось всю вдачу в першій половині витратили Soul. Ух, перелякали Frozen, але зреагував в моменті дуже потужно. П'ятий раунд дефейзів. Просто хіхікає Frozen, у нього все добре. Ну а ми дивимось нарешті перший девайсний раунд. Снайперська гвинтівка в руках Сторі. Так, новенький розпік під край смока від Frozen, але, до речі, мідл взагалі не займають. Соу якось дуже дивно по сетапу. У них два гравці в КТ зараз зустрічають аплент. Вони чомусь думають, що це мейн. Ну, не вгадали, окей. Пощастило, що фейс не займали мідл. Фейс взагалі не очікували, що мідл буде порожній, мені здається. Ну, фейс ось зараз вийшли на центр. І, в принципі, вже можуть збирати для себе необхідну інфу. Снайпер трошки постояв на мідлі, нікого не помітив, там заховалися гравці. Ну і він просто відійшов назад. Повертається, дав якусь гранатку під базу бетімейтам. Мабуть, це був смок. Ну і сам далі чекає центр. Фейзи тим часом стоять все ж таки під рампою. Рейн нашиває стіночку, там нікого в нас немає. А три гравці все так само під базою А у команди СО. Ну і тут основний момент, куди ж підуть. Так, снайпер помиляється, але все ж таки виживає. Фейзи проводять ротацію і йдуть ніби під точку А. Хоча передумали. Обережно на степі вертається назад, 30 секунд до кінця. І все ж таки вирішили вибрати сайт Б. Там два гравці, Керріган буде заходити в спину через центр. Ну і, до речі, Керріган, можливо, когось зараз відпікає. Почув Мутіріса, Мутіріс перевіряє і вбиває все-таки Керрігана, але на базу Б проривається фейс-клан. 12 секунд до завершення раунду, бомба встановлюється і це буде ретейк. Ну, щонайменше спроба ретейку 3 в 3. Насправді, дуже складно буде ретейкати з таких позицій. Три гравці на хелпі, ще й смок лежить, бомба вже стоїть, секунд 35 залишається до кінця. Треба дочекатися, поки димова завіса пропаде, і тоді можна буде тиснути. Але, мені здається, вони сейвлять. Друзі, це 10-6, і фейзи потроху набирають свої раунди. Потрібно всі раунди за напад виграти фейзам, ну, може там один разочок десь помилитись. Але в цілому напад працює, дуже повільно зіграли фейс, такий фейс-тактик збили. У нас з вами на екранах зайняли мідл, фейконули, повернули, запустили люркера. Ну і ключові фраги якраз отут. 15 секунд вони на рампі. Наближається розв'язка цього матчу. І вже зовсім скоро ми дізнаємось, хто переможе. Валідольна гра, багато небезпечних і від того видовищних моментів. А що ж буде далі? Чого очікувати від фінальної мапи?
Якщо ви ще трималися і дивилися гру, затамувавши подих, час розбурхати реальні емоції. Насолоджуйтесь моментом, не зупиняйтеся у підтримці вашої топ-команди і стежте за кульмінацією цього неймовірного матчу разом з Мейнкаст та GGBet. Дякуємо Арсенію. Мало хто знає, але саме він всі креативи робить в студії Мейнкаст, всі жарти. Мальтійське сонце – це якраз Арсеній вигадав легендарне. Ух, я ж спітнів, знаєш. Отак, підтримайте Арсенія. Виклався на 100% для вас сьогодні. 10-6 загальний рахунок. І, ну, поки... Здається, ніби СОП ближче, але ми наразі від них не бачимо якогось залізобетонного діфенсу, який міг би впоратись з навалою у виді команди Фейс. Так, рампа, тисниця, Рейн робить кіл. Роман розмінявся, по Роману є інфа, отримав флешку, і Керріган під неї робить кіл. На сайті Б залишається Ародочі, але фейзи в більшості не стали швидко виходити на Б і просто контролюють свої позиції. Дуже класно Керріган зіграв в цьому моменті, сам собі накинув флешечку таку, трошки повільно вона вивалюється зі смока, але під неї Керріган зіграв, дивлячись на КД-05, в моменті розібрався, зрозумів, що потрібно зробити, не злякався, сам на себе зіграв і залишив команду догравати раунд 4-3. Проти Мутіріса, Сторі і Арос Доче, ну і, до речі, саме на Сторі вихід. Забайтив на ті. Ну, геній тактики Керріган. Сторі просто на паніці, не розуміє, чому не рахує ці постріли. Керріган, як же він збирає інформацію зараз? Танкує, вбиває, розмінюється. Ну, і тут вже сейвити потрібно. Сторі пішов на полювання, але невигідний кут якимось дивом довівся до голови Сторі. 9 хп у нього. Не знаю, там відсотків 15, мені здається, було, що він вб'є, але все-таки вбив в цьому епізоді. Але це ніяк не впливає на долю раунда, тому що бомба встановлена, 2-1. Ну і бачимо, за напад команда Фейс просто виграє вже фантастичну серію з 5 раундів. Ось він врив під свою флешечку. Ляп, і вбиваєш. Ну і чомусь, до речі, не показало, що Роман був навіть сліпий, але він просто не чекав Керрігана в такій ситуації. Що ж, вже шостий для фейзів, тобто сьомий, загальний 10-7, один снайпер сейвить. Ну, Мутіріс і Джеркс грошей нема, але Сторі може дати дроп, тож ніби все одно хлопці з СО можуть купити. Всього 3 раунди треба взяти СО для перемоги. 2 для нічії, ну але поки жодного ми ще не бачили від них за захист. Ну вони в пошуку, вони зараз зіграли в агресію, підтисли рампу і наче навіть розмінялися. Але оцей врив від Керрігана заруїнив їм весь раунд. Подивимось, чи є ще якісь ідеї. Може підтиснути Амейн. За захист якось дуже пасивно там грають обидві команди. Ігнорують позицію, і вогник вже палає. 5-й раунд виграли Фейс. Подивимось, чи виграють 6-й поспіль. 2 у фейзів біля рампи, 3 під мейном. Фейзи розпочинають дуже активно, до речі, все ж таки під рампою. Керріган вийшов на точку. Перевіряє лівий кут. Там нікого в нас немає. Ну і все ж таки відійшов назад. Далі не пішов. Обережно з Рейном відходять у підприбудову і, скоріш за все, зараз перевірять мідл, об'єднаються зі своїми тімейтами під точкою А. Ну, такий собі спліт саме цієї бази. Там є у кутку один з гравців, це Сторі, він робить кіл, тепер бажано його розміняти. Сторі не впорався з Керріганом і вихід через мейн. Мутіріс перестрілює Керрігана, а Родоче на точці А нічого зробити не зміг. І Брокі контролює тепер КТ спаун. Немає смака, тож зручна позиція для Брокі. Перейшов брати хелпу. Точніше, Темпл, вибачте, Роб з тим часом якраз таки на хелпі забирає Мутіріса. Ну і ніби засейвити знову можна, але Джеркс пішов до кінця, впадає. Ну і Роман відходить назад. Це 8-й раунд для команди Фейс.
От такої! Прям дзеркальна в нас гра. В першій половині не відчували ніякого супротиву Соуза, напад. Ну і зараз фейзи, як ми бачимо, вже майже впритул наблизились по рахунку на табло. Роман останній, тренер вже за голову тримається, мабуть, буде зараз тактичний тайм-аут. Роман! І навіть першого не вбиває. Шостий поспіль відправляється в актив команди фейз. Детонує бомба. Багато грошей, багато фрагів, багато впевненості. Керіган розмінюється. Вони вийшли на Б, повернулись, фейконули. Рокі тут в голову влучив на пленті. Робс дуже якісно під хаєшку зіграв. Найс і найс. Що тут сказати, незадоволений Роман. Ну, там екзіт-фраги вже не впливали, тому що гроші безлімітні наразі у фейс. Ну і ось він вже третій, до речі, останній третій тайм-аут для Соу. Ну, є про що поговорити. Тому що все йде насправді до фіаско, не дивлячись на гарну першу половину. Навіть не то, що гарно, фантастично. 10-2 рахунок. Просто добираєш необхідні 3 і виграєш. Ну, але це тільки на словах. Все просто. Тут все ж таки гра проти чемпіонських фейзів, які, ну, непогано відчувають себе за Тері. 10-8, МК у сторі, тобто форс від команди СО. Ну, але і цей раунд насправді можуть взяти фейзи. По Керігану прилетіла гарна хаєшка, 54% у нього залишається. Він стоїть під рампою, тімейтів послав під базу А на мейн. Ну і там проти них всього 2 гравці, і то вони стоять досить далеко. Тож взяти таке буде важкувато. Керіган. Там не показали. А, відійшов назад. Він класно читає ситуацію, тобто накинуло цей дим на даблдор Соу. Керіган зрозумів, що там агресія з бази Б. Підказав тімейтам, що можна заходити на апленд. Ну, вони так і зробили. Ой, якась тут незрозуміла куля. Сторі, сторі! Ану, ану! Що, не пішов? Ні, не пішов. Все ж таки роздочі вбили. Ну, вже можна сейвити. Момент насправді прогав вже. Ну, вийшов, загинув. Роман намагався давай забрати, ну такий раунд в нікуди насправді від команди Соу. Після тайм-ауту вони зробили акцент на базі Б, підтисли, але саме це і було потрібно Керігану. Він один там фейконув, відійшов на респаун, побачив всю агресію і все було під контролем команди Фейс Клан. Ну, ми бачимо фактично майже в порожній плент. Один мутірі з МП-шкою, за смокатом, ну нічого зробити не зміг. Цього разу без галасу, без криків. Все спокійно у команди Фейс. І ось він вже рахунок 10-9, шановні. Один єдиний раунд відділяє команди одну від одної. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ми цього не бачили. Похилий дим, але Frozen, реабілітація швидка. Ентрі-кіл саме від нього. 4 знову, мід. Знову 5-4, знову ситуація кепська для команди. Це СО. Тим часом Рейн забирає Романа. 2 мінуса відповідь були від Соу. На рампі стоїть Рейн. Робс контролює прибудовою. Ось в цьому моменті багато що вирішиться. Робс, правда, червоний, не став іти до кінця. Все ж таки тут невеличка, напевно, перевага Ерджекса. Та! Він забрав як Робса і Рейна. Ну, Робс покликав, насправді, тіммейта, тому що розумів, що червоним сам нічого не зробить, але так вийшло, що Ігрень також був червоним. Ну і нарешті вітаємо команду Соу, це їх перший раунд за захист. Молодці, молодці, Соу, і це враховуючи той факт, що Frozen знайшов ентрі-кіл на центрі, тим не менш активні розміни все ж таки допомогли команді Соу. Ну і ми чуємо, це тайм-аут від Фейс, третій, останній вже від цієї команди. Пана Нео, потрібно щось підказати. В цілому все виглядало непогано. Доволі широкий пул тактик у команди Фейс. Можна намагатись грати знов через мідл. Ну, можна повернутись до класичних виходів або на Б, або через фейк Б, пуш А, мейн. Я думаю, Фейс зіграє щось повільне. Як вони починали, то був перший девайс, не вихід на 15-й секунді. Я б очікував щось такого дуже обережного від них, щоб не віддати 12-й раунд команді Соу. Ну, а Соу потрібен ще бодай один.
Все, Вамос полетів, 11-й виграли. Що там по девайсам? Ну, фулбай, очевидно, з обох боків. Керіган залітає, залітає на мідл! Фін Андерсен! Контролює мід, а там у нас нікого немає вже. Один гравець відійшов на донат, один просто в смаку нічого не бачить. Джеркс отримав ще й коктейль Молотова. Ну і позиційна перевага зараз на боці знову команди FaZe Clan. Вони повністю зайняли центр і його контролюють. І жодної інфи не можуть зібрати зараз гравці СО, тому що смаки заважають. І вони банально вгадують. Ну, поки, якщо це буде А, ніби буде трошечки легше, тому що там два на донаті, один на мейні. Але якщо все ж таки це Б, то ми бачимо дуже далеко гравця захисту, який Б повністю віддає. Хоче зібрати інфу на мідл, пробує зараз вийти один з гравців. Брокі міг його забрати, але не вийшло. Ну і фейзи через Т-спаун відходять на точку Б. І наразі це дуже вдала ідея, тому що на Б все ж таки не оптимальні, як на мене, позиції. Роман під флешку перевірив рампу, але там ще не встигли вийти гравці FaZe. Зараз він побачив суперника, може навіть бомбу побачив. Дуже активно починають рухати Soul на допомогу, але плент вони вже фактично віддають. Ай-яй-яй, вбив! Вбив! 27 секунд до кінця, ще один кіл, падає Frozen. Бомбу забирає Керіган. Бомбу треба якимось чином встановлювати. Його також може зараз нашивати. І проблема ще в тому, що смок пройшов на хелпі. Там три гравці, їх перекриває Брокі. Керіган також забирає Романа. Падає все ж таки від Мутіріса. Ситуація 2 в 3, але бомба стоїть. Робс з Брокі на рампі. Зараз будуть робити підсадочку. Вона, можливо, читається. Бомба тупо дефається до кінця. І це другий раунд. Чомусь повірили, що якось не до кінця підуть гравці, навіть не знаю чому. Просто руками розводить, типу, що ми зіграли? 2 в 3 на бомбі віддають повністю плент. Хоча б або шити треба було, або на рампі, напевно, стояти і стрілятися до кінця. Ну, складно шити, коли вони домовились робити підсадку, і типу Робс під ящик підійшов на рампу, підсадку не зробили, там дефюз бомби, Робс не встигає, Брокі АФК стоїть зі своїм авіком. Коротше, скоріш за все, віддавати рампу все ж таки не до кінця було оптимальним рішенням для команди FaZe. І от такої другий поспіль все-таки виграють Soul. Як бачимо, технічний тайм-аут на сервері, але кулачки полетіли у Soul. Можливо, там якась секундна пауза, наушники на головах. Ну і команді FaZe залишається розраховувати тепер лише на серію овертаймів, і то за умови, якщо вони вже виграють серію раундів. Ну а Soul залишається один-єдиний. Ну що, друзі, ми продовжуємо дивитися гру. Невеличка технічна пауза. Поки пауза. Подивіться, будь ласка, в нас з'явився QR-код. Долучіться до збору спецпідрозділу Гурмов Кракен на наземний дрон. Ціль 550 тисяч гривень. Ну, як завжди, скануйте, будь ласка, QR-код за допомогою своїх мобільних пристроїв. А також наші модератори час від часу кидають лінк у чатик цієї банки. Ну і давайте, як завжди, за нашою традицією, на одному з великих івентів будемо закривати такі великі збори. Долучайтесь, шановні, якщо до завершення бласту закриємо цей збір, буде дуже-дуже круто, тому закликаємо вас зробити свій донатик прямо зараз, 50-100 гривень на баночку відправляйте. Тим паче технічний тайм-аут, нічого не прогавити, поки що ми очікуємо, коли ж будуть готові. Команди дуже такий підступний тайм-аут технічний. Робса, судячи з усього, щось трапилось. Можливо, там щось підлагало, але 1 в 3, він все одно нічого там зробити в клач-раунді не зміг би в попередній ситуації. Тому тут потрібно не втрачати фокус Soul. Вони виграли 2 поспіль, їм потрібно ще один єдиний раунд. Суддя показує, щоб не розмовляли на гравці команди Soul під час технічного тайм-ауту. Ну, наче у Робса все добре. Повертаємось до перегляду. Нагадуємо, сьогодні перший день фіналів Бласта. 4 best of 3 у нас з вами на трансляції. Студія Мейнкаст. Ну, сьогодні дебютні ігри групи А і групи Б. Дивимось. А Вамос? Вамос! Все, Вамос був, все нормально.
Що ж, всього один раунд залишається команді СО. Все ж таки, рахунок 12-9, або 3 поспіль від фейзів. У фейс, до речі, останній бай. Ну, але тут і раунд може бути останнім, тож не страшно. Якщо беруть, то все одно гроші будуть. А, ну і по 2000 залишається у команди СО. Тобто в цьому раунді, якщо не візьме, треба повибивати купу девайсів. Тоді в наступному фейзів трошки все буде... Ну, не так добре, як в цьому. Але Рейн і Брокі роблять по кілу, і одразу СО треба сейвити. 10-й за фейс-клан. О, тут прогавили. Банально проспали цей вихід гравці команди СО. Тишком-нишком на шифті, без гранат, Рейн проходить рампу, майже до піраміди вже дійшов, і про нього взагалі не було відомо. Боком стояв Роман, Сторі прибіг типу розмінятися, але його кут вже контролював снайпер команди Фейс. Класний раунд, ризикований зі сторони команди Фейс, але він спрацював, ну і ось так. Спокійно виграється 10-й, ще 2 поспіль потрібно Фейзам. Ну, наразі соу сейвлять, 2300, 2700, девайси на наступний раунд у цієї команди також будуть. На руках, ну такий трошки, можна сказати, прохідний раунд, Фейс класно вгадали, соу, ну не було навіть ніяких шансів. Просто першого в бок, ось взагалі без інфи. Другий, я так розумію, навік вийшов, ну саме так. То тут перевага по позиції була занадто солідно Фейс. Ну, засейвили. Ніби шанси залишаються. Насправді, що одних, що інших, тут або додаткові. І 12 раундів для фейзів, або все ж таки перемога. УСО знову, ну, по 2500, тобто тут основна проблема фейс-клан, що ще 2 раунди і, по суті, 2 повноцінних бая буде, тому що СО, ну, якщо щось піде не так, має сейвити. Вихід на центр, падає Фроузен, Мутіріса розміняв Керріган, а Радочин відходить назад, але повертається, хоча чому вертається, невідомо. А, там є тімейт, який, ну, поки в смаках і нічого не бачить. Романа дочекався Рейн. Тепер розумію, що тут в куточку також може знаходитися супротивник. Ну, це така стандартна ситуація. А Родочі тим часом розібрав соло мідл і дуже сильно допомагає СО, але все ж таки падає від Ропса. Ну, історія знає інфу. Рейн під Б, один на мідлі. Ну, і побачив. Так, помітив. Ну, тут 2 гравці, насправді, проти нього. Ну, Рейн не буде стріляти. Бажано засейвити, насправді. Бажано засейвити. Ну, хочеться виграти катку. Ну, а як ти і виграєш 2 в 1 раунд? Отак, отак! В дим! За ВП! Без суму! А ні, ну, дуже-дуже вдалі позиції були фейс-клан, тобто, коли Рейн вийшов соло на бей, він вже міг зайняти будь-яку позицію, тому тут... Все ж таки, треба було сейванути, щоб був, врешті-решт, в кінці повноцінний бай. Ну, Рейн тупо читає першого, розумів, що перший не просто так там стояв, тут в куточку також, можливо, опонент, і ще один кіл від Рейна. Щось там запалив Фрозен скрізь дим суперників. Ой-ой-ой, Рейн, тактики на ВЦГ, палить, палить! Говард! Воно спрацювало! MVP мажора сюди! Який простріл. Навіть не знав, що таке буває. Кожному пабліку через 5 секунд. Це простріл. Та, такого я ще не бачив. 5-4, друзі, 5-4. Ну що, огортаємо. Все ближче і ближче. 2 ентрі знаходять гравці команди Фейс. Через А-мейн вихід, але це вихід без бомби. До речі, може навіть фейк від фейзів. Головне не розвалитись, головне зіграти разом, і, судячи з усього, це розуміння прийшло. Що виходити двійкою на А, двійкою на Б може бути занадто небезпечно. А ось вийти в трьох, в чотирьох на плент – це вже більш така надійна тактика для фейс. Виходять вони все ж таки на укріплення, в цьому моменті не вгадали. Авік, нема Авіку, ну, МПшка навряд чи тут виграє раунд. В'єрк. Ну, до речі, в кейв взагалі не пішли фейс, броки вивалюються на А. Зараз дасть інформ... Воу! Це що було? Нам потрібен повтор. Залишається останній проти 5-х. Ну, браво, фейс! Браво! Насправді, після першої половини 10-2 мало хто думав, що вони зможуть повернутися. А тепер саме, ну, мабуть, в них трошки більше шансів, тому що тут шалена плюс мораль, як на мене.
Дивимось знову цей простріл, який спрацював. Причому Тіріс не знав про нього, бо там шив 5-6 куль рейн, тобто він із першого бив, а прям тух-тух-тух, а Тіріс не знав, що прям по ньому це летить. Ну тут ще треба послухати просто, як воно звучить, коли ти на центрі виходиш. Ну десь біля голови, так розумію, воно пролітало у нього. Ну класний момент, дякуємо, Фейс, прям під останній турнір підготувались. Ой, фрозен. А що робити? А нічого, Мучиріс, це помста! А Родоч тим часом забирає Брокі, Рейн і Робс 2 в 5, ну і Со, можливо, візьме цей раунд. Рейн падає, Робс останній проти п'ятьох, 13-12. Мабуть, такий рахунок буде вже згодом. Мені здається, 90% ситуації, коли команда виграє свій переможний раунд, вже коли овертайми почались, чомусь така тенденція в нас тримається вже не в перший рік. Типу, там 13-й ніяк не могли дотягнути Соу, але зараз на овертаймах з першої спроби запушили, бачимо, навіть ХП майже не втратили, без шансів виграли цей раунд. Ну і Робс 1 в 5, сейвити сенсу нема. На овертаймах, ну я так розумію, він просто зараз в пастку крокує. Два гравці в прекрасних позиціях, є запальна теоретично у Робса, але не хоче палити свою позицію, може навіть першого якось вб'є. Можна запальну туди кинути. Тут мінусове рішення, що так. Запальна пішла, але це фраг. 5 в 0, виграється раунд. Так. Ну, тут будуть гроші, звісно, і на цей, і на наступний. Тобто, ніякої трагедії немає. Але перший все ж таки відійшов. А команді Со. Мені цікаво, що якщо брати завжди цей девайс і настрілювати мідл, ти ж ну, банально не даєш взагалі займати центр гравцям захисту. Чи вони якимось чином там можуть вийти? А думаю, можна якось промотитись. Ну, тут доволі широкий. Ти отак виходиш, а якщо тебе завжди шиють, то ніби нічого такого. Такий девайс ще дорогенький. Ну, подивимось, чи будуть це використовувати більш активно гравці. Поки що спрацювало. До овертаймів Фейс дограли. Дивимось тепер додаткові раунди. На Кейві вже, до речі, Керрігани мідл зайняли Фейс, а щось простір віддають Соу. В попередньому раунді вони так агресували, а в цьому раунді прям закрили і зачинились, сховались. Мутіріс тим часом стоїть нас на мідлі. Чекає центр, настрілює. Атакас. Обережно на степі. Підходить ближче. Ну, Робс навряд чи в дим піде, але там можна трошки в куті постояти, почекати. Роман побачив гранату. Ну тут 3Б! Тут, до речі, гарний сетап усов. Та один на колоні, один в ничці, яку ніхто наразі не шиє. Ну і, можливо, навіть не в ничці, близько під стіночкою. Знаходиться, полетіли якісь банки. Вони на А пішли! Керріган ще й вийшов на точку Б, дав інфу, вихід на А тим часом через мід, снайпер не влучає, Роб залишається на центрі, перекриває мід, але Мутіріс його перестрілює. Брокі! Також не реалізував свій авік, ну і Ара Дочі має тут два мінуси впевнених зробити. Frozen Terrain вмирають і залишається Брокі єдиним проти п'ятьох. Ну що, ще один раунд для команди СО, 14-12. От такої! Все ж таки зупинили цей вихід. В моменті здавалося дуже класним рішенням побігти на апленд, був гравець на центрі, запушили мідл, все було круто, але фрагів, критично не вистачило фрагів. Бодай один розмін на мідлі, може там, щоб Робс когось вбив, але Мутіріс на широкому його перепікав, щоб Рокі вбив. Цього не вистачило, Єрко. To be or not to be. Це було питання. Класно, Керріган залітів, дав інфу, але щось раунди не виграються. Гарні хаєшки під базою Б. Брокі 22, мінус 9 для Рейна. Ще одна хаєшка, мінус вже 46 для Брокі. Нікого не бачили тере, але демеджу отримали. Роман тим часом тут не смог. Гарна флеш під Рейна. Він нічого не бачить. Його все ж таки переслідує Джекс. Горить, правда. І одразу 3 мінуси від команди FaZe Clan.
Мутірі зараз дочі залишається в меншості, бомба встановлюється, але взяти раунд буде важко. Сейвити, звісно, вони не будуть. Це останній раунд перших додаткових. І Мутірі соло проти чотирьох. Якось в секунду розвалився весь цей сетап команди Соу. Два гравці там десь взагалі на ближче до КТ загинули. Поки ми слідкували за Ф'єрком і його запальною гранатою, вже від діфенсу нічого не залишилось. Ну окей, два поспіль виграли. Це класний результат для команди Соу, тому що саме з захистом були труднощі. Ну, походу, по таймінгу просто там прострілив Брокі. Тому що снайпер Соу взагалі не очікував такого. Ну все, три поспіль, каже Керіган, все нормально. За захист три поспіль, поїхали. До цього два виграли. 2-1 – непоганий рахунок, насправді. Причому для обидвох сторін вони і ті впевнені в тому, що можна виграти. Тобто Соу за рахунок того, що Зотерів дійсно взяли купу раундів, а Фейзи також камбекали, і вони розуміють, що за захист, ну, ніби гра не йшла в них сьогодні, але зараз два раунди взяти вони... як на мене, точно можуть. Вихід на Б. Оу-оу-оу. Керіган чогось не чекав. Одразу мінус від Джерса. Роман тим часом забирає Брокі. І тепер все поганенько для Фейзів. 15-13 нас, мабуть, чекає, якщо зараз якогось дива не станеться. Рейн отримав флешку. Ну, тобто є розуміння, що в прибудові, можливо, знаходиться опонент. І Рейна чекають. Радоче реалізував АК. Сейвити ніби можна, а може і не треба, а може і йти не треба, тому що це нічого не дає. Ну, наступний раунд останній все одно для Фейс, так що тут... Таке ми вже бачили. Економіка не проблема. Проблема з діфенсом на Б якось без позиції. Ще й присіл так поставив Кейган, що він навіть не на модельці персонажа був суперника. Ось зараз. Просто Вєрк виходить, і Керіган не готовий взагалі до нього. Ну, капітан, насправді, може, відволікся на якусь інфу, або хотів сам щось сказати, подивився в екран тіммейта, і саме в цей момент вийшов опонент. 15-13. Ну, шики, це ось чому капітан взагалі, як на мене, не може грати роль опорника, да? Тому що ти, ну, не можеш тупо дивитися, коли тобі все одно треба якось аналізувати інфу своїх тіммейтів і аналізувати інфу супротивника. Тобто, як на мене, найкраща роль – це роль людини, яка хелпує, бігає по карті десь посередині, і тоді грати набагато зручніше. А, до речі, вже кіл від Фейзів, навіть два мінуси. Мутіріс та Елджеркс, падає також Сторі, Фейзи в гарній більшості. Ну і Роман за Родоче 2-5. Фейзи так виграють раунди, знаєш, прям без шансів, без компромісу. 5 в 0 зараз знову можуть виграти, або 5 в 0 програти раунд. Але зараз наче все під контролем Керіган на Києві. А Роздочі подивиться. Влучив Керіган, але не вбив. Ой-ой-ой, а Брокі один. А Брокі на ходу зрізає. А Роздочі пушить далі. Брокі! Повірив вже в себе. Ризикував, але, ну, 4 в 1. Міг собі це дозволити. Frozen виходить в спину. І це 14-й раунд для команди Фейс. Один єдиний маппоінт залишається у Соу. Або друга серія овертаймів, або Соу все-таки виграють свій пік. Що ж, ми продовжуємо дивитися цей матч. Фейсо, перша мапа. Матч відкриття на Бласті в Лондоні. Наразі невідомо, хто отримає перевагу в цій серії Best of 3, або команда Соу, які треба взяти всього-навсього один раунд, або Фейзи, яким також один раунд, а до ще одних додаткових. Frozen! Два хедшоти в блайнді, а що це було? Поливає за К, мінус 2. Ситуація 3 в 5 в меншості Соу. Ну, Frozen ніби можна розміняти, але Роман цього зробити не зміг. Що ж, Сторі та Джеркс 2 в 5, і ніби ми будемо продовжувати з вами дивитися додаткові раунди. Ну що в мене, Фейс, програли першу половину 2-10, потім вийшли на овертайми, потім програвали вже на тих овертаймах, здавалося, за захист, ну все ж таки не йде гра у Фейс, але ось він результат. 5 в 2, 3 хп в Єрк, інформація присутня, Рейн гине, окей. 2 в 4 з червоним гравцем.
є пундик, є люркер там потенційно, але бомба вже загинула. І це 15-15, шановні, Сторі останній, і його розвалює Робс. Два раунди з 12 і два раунди з 3. За захист на овертаймах виграють Фейс. Це стабільність. Ех, трошки засмучений тренер. До речі, там є тактичні тайм-аути на овертаймах. Можна їх також використовувати. Вони, до речі, оновлюються кожного разу чи один так, на так, всі? Кожна серія, мені здається, ні. Хоча, може, і ні, може на 3 серії. Може на 4. Ну, може і так. Ну, поки жодного тайм-ауту не було на овертаймах. Ну, насправді невідомо, чому, особливо коли СО вели, по суті, в два раунди на овертаймах, ти поставиш овертайм, щоб точно взяти останній. Ну, але така якась проста ідея, слушна ідея не прийшла в голову тренеру чи капітану. Вирішили догравати і всю свою перевагу тепер втратили. Роман стоїть у нас під Б. Побачив чи ні? Цю ничку мав би перевірити. Але чомусь навіть не дивиться туди. Очікує рампу. Відходить назад. Роман до своїх тіммейтів. Ті стоять вже на мідлі. Ну і, в принципі, гарні позиції, щоб атакувати точку А. Є мейн, є 3 на пундику і один гравець буде тримати на собі мідл і, можливо, заходити в спину. Ну, позиційно все досить непогано для СО. Розен побачив, чи встигає накинути смока. Встигає. Що там аркада? Аркада в дим, відміняється, падає Брокі. Дуже важливий фраг, але Робс тримає на собі Сторі. В'єрк! А його чекає вже Фрозен! Чекаєш тебе! Була ж інфа! Оу, він ще й перестрілює супротивника. Робс тим часом дочекався Сторі, який заходив через мейн. Флешка! Розумію, що там купа демеджу пройшло по одному з гравців. Ну і забирає як одного, другого підходить Керріган. Мінус останній. І 16-15 рахунок. Дуже складна, насправді, була ситуація для хлопців з Фейс, але вони впоралися з цим раундом. Просто шалена метушня була в цій ситуації. Здавалося б, фантастична перевага у Фрозена. На нього гравець виходить боком, але Фрозен не вбиває. Вже на плент вийшли, і в останню мить Робс затискає на даблкіл і зупиняє цей вихід. До речі, ось він, той самий тайм-аут, про котрий ми спілкувались до початку цього раунду. Перший і єдиний для команди Соу. Потрібно якось фокусуватись. В останніх моментах якось пропираються гравці команди Фейс. То Фрозен в мідлі там затискає на 2, зараз Робс затискає на 2. Ну і, знаєш, така, може, психологічна перевага все ж таки за Фейзами. Ось він, В'єрк з гранатою боком. Там не вистачило куль. Не вистачило куль, вихоплює пістолет, але пощастило, що Робс потягнув цей раунд. Просто більше всіх нервував. Саме через нього могли цей раунд віддати. Тому напруга була на його обличчі серйозна. Полетіла купа флешок зараз на точці А. Але якось полетіли і далі нічого не робили гравці команди СО. Гранати в них залишились. Тим часом Роман помітив прибутову, пробує забрати опонента, а Рейн тим часом зробив 2 кіли. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і тепер треба просто обережно догравати і на неї зібрати ще один раунд за захист вже. Ну така, наче впевненість, але щось не до кінця була в руках команди СО. Він такий пікає, потім може відійти, потім все-таки пікає якось, ну не туди, не сюди. Ну, мені здається, головна проблема СО в тому, що вони тупо дали Фейзам розігратися. Тобто на початку Фейзи, ну, явно не контролювали так гарно свій АІМ. І все це виплило у рахунок 10-2 першої половини на користь СО. От тоді треба було, звісно, добивати опонентів. Вони цього не зробили і тепер вже на рівних грають Фейзи, навіть трошки краще індивідуально. Знову знайшли свою гру, такі гравці як Frozen, Робс, Рейн. Та от по статистиці в нас, ну, Робс з Брокі. Головні фраг-лідери. І далі Керріган, Рейн і Frozen, в принципі, також грають непогано. В них дозначене число фрагів. Сторі дочекався Брокі, він залишається 1-3, 15 секунд до кінця, Керріган виходить в спину і Сторі падає. Другий на других додаткових від команди Фей, залишається останній раунд, ну і, звісно, все бажано його забирати.
Молодці фейс по Аїму. Задомінували. Чітко перевівся Рей на другу. Не відпускав навіть ліву кнопку миші. Отут Робс, він не міняв позицію. Мутіріс дивився вже в інший бік. Думав, що Робс в плент буде бігти. Робс просто залишився там під стінкою. І Мутіріса переграв. Що, 5П? Отак, давай. Побігли, побігли, Сол. Атака займає рампу. Брокі тим часом падає. Мінус Брокі. Рейн гарно поливає. Ситуація 3 в 3. Фроузен підійшов вже на точку. Гарна хаєшка під Рейна. Фроузен підловив тим часом Ародоче. Далі хаєшка на стовбор. Мінус ще від Фроузена. Підійшов ще один тімейт. І мінус Роман. Три поспіль від Фейс. Ну і ця ситуація вже, певно, дає деякі гарантії. Тому що Фейзи за захист тепер взяли три. І, ну, ми пам'ятаємо їх непогану гру за терів, поганий захист від команди СО також пам'ятаємо. І тепер все ж таки СО в одному кроці від поразки на своєму виборі на мапі The Ancient. Бачимо цю впевненість в рухах, в стрільбі, в виразі облич команди Фейс. Frozen дотискає, вихоплює юспа, ставить крапку в цьому раунді. Камбек, там хтось сказав. Камбек. А все починалося з ентрі-фрагу. Здавалося б, на плен зайшли. Соу, непогана була ідея виходити 5Б, але результат не дуже для них приємний. Frozen! Знову ентрі-кіл. Як же він навалює? Чим ближче до завершення, тим краще. Сторіз розмінявся. Чи буде Брокі грати активно? У нього бомба. Ні, залишається. Рейн. Не дочекався трохи, що робити? Нічого не робити. Керріган. А тут Авік! І, судячи з усього, з першої спроби виграти не вдасться команді Фейс. 2 на 4 ситуація. Сторі побачив мідл, дав хаєшку. Ну, якщо йому Тіріс підставиться. Але він... Ні, не підставляється. Виходить, мінус раз, цього достатньо. Роб залишається в соло проти трьох. Ну і тут цікаво, чи зможе Роб все ж таки взяти цей клач. Перший пішов, падає Сторі. Бомбу не ставить, ні. Все ж таки пробує, фейкує, йде на хелпу. І на Б може? Ну якщо він тут зараз нікого не побачить, далі вийде на хелпу. І далі можна йти, в принципі, на Б. Але в спину до нього вже зайшов опонент. Пішла інфа. Він розуміє, що його, мабуть, з Доната контролюють. Грає дуже обережно. Ну тут два гравці все ж таки проти нього і... Трошечки не повезло Робсо. Що ж, клатч програно. Перший для СО в другій половині на других додаткових. Ще два поспіль потрібно вигравати СО. До цього лише фейс-клан тягнули до овертаймів. Ну, ось тепер помінялись місцями команди 18-16. Ну, нема Вамоса. Поки нема, але в цьому раунді все може змінитись. Що у нас по фейзам? Накинули в центр дефолтні гранати, запускають Робса. Там флешка спрацювала, до речі. Окей, Рейн плюс Робс на мідлі. Мучіріс! Контрагресія! Оцього не чекали, але демедж. Ай-яй-яй. Просто божим дивом тут не загинув Мучіріс у цій ситуації. Похила була агресія. Втрачають дуже багато хп гравці на центрі, але позиція під контролем фейс-клан. Чи буде Роман агресувати на Києві проти Керрігана? Ні, він повертається, бо нема контролю на Берампі взагалі ніякого. Ну і СО грає два мідл, два пундик. Отак. На А мейні нікого нема. А тут Авік. Авік! Авік, ти тут чи не тут? Він тут. І якось Рейн його не вбив, і Сторі не влучив, підстрибнув, потім простріл по-другому. В дим! Мутіріс! 5 в 3 була ситуація! Загинув Мутіріс! Рейн! Проперся! Рейн! Говард! Шокується в цьому раунді! Тріпл кіл! Ну що, тепер клатч від Романа. Один проти трьох вихід. І все ж таки це перемога фейс-клан. Ну, досвід, про який я говорив на початку цієї мапи, все ж таки знову дуже сильно допоміг команді.
команді FaZe Clan. Вони бували в різних ситуаціях, і, звісно, і 10-2 рахунок десь вже бачили, розуміли, що так. Першої половини вони грали все чітко. Я там бачив багато, до речі, прикольних раундів в цій грі. Можна там на демки певних команд закліпати собі, вивчити, тому що прикольних раундів, там чітких, довгих, де були якісь скрипти, багато. Але, ну, рішення під час мідгейму, під час мідраунду, вони були не настільки прям, я б сказав... Геніальними. Ну, геніальні були тільки від Фейс. Там, Керріган, наскільки вони чітко розуміють ці слабкі зони в Соу під час будь-якого моменту в раунді. Тобто в нього є на кожен момент в раунді є рішення. Тобто він знає... Так, він знає, що потрібно заколити. Якщо дивитися на команду Соу, вони більш такі концептуальні. Тобто в них є пул стратегій, в нас є там своїх 10 скриптів, у нас є свої там декілька дефолтів, і з них є певні виделки, як ми можемо розіграти, коли там дали фраг в мідлі, коли дали фраг на банані. Але все ж таки, ну, це видно, що просто не вистачає досвіду дограти свої моменти. До речі, ну, в такому контексті, мені здається, ми можемо взагалі говорити про те, що стратегічно, мені здається, команди обидві дуже непогано були готові. Але просто, коли закінчується стратегія і починається мікро, починаються вже такі тактичні більше ситуації, маленькі, от в них фейзи якось декілька таких раундів було, коли ти дивишся, просто один гравець бере. Ну, по-перше, ми побачили Робса, який настріляв 30, який настріляв most damage, якого ми давно не бачили з такими рейтингами, з таким успіхом, який на собі провозив дуже круто. У Рейна було як мінімум два раунди, я пам'ятаю, один там на Берампі, здається, пам'ятаєте, коли він там в смоук однією кулею просто в голову, там, да. Теж інфою потужно було. Ну, я б ще додав з приводу того, що ми казали про мікро і макро. Мені здається, що фейзи, вони набагато легше до цього питання підходять з точки зору того, що вони відчувають слабку зону і на неї давлять. А команда Soul, те, що Юкіо згадував, вони грали і під Б, і в мідл, і в А. Тобто вони комплексно грали всю мапу, а фейзи, ну, мені так здалося, в них раундів 80% десь в такому діапазоні, просто виходи на Б, або швидкі, або трошки з паузу там підійти, почекати певні початкові гранати, там молік, хаєшку, щоб вони пройшли, вийти. Тобто мені здалося, що просто фейзи відчули, на що треба давити, і на це давили до кінця гри. Вони там спочатку декілька раундів просто дограли на Б-плент ось такими виходами під цей смок в плент, зробили багато тиску не тільки ігрового, але ще й емоційного на Б-опорників, до них була стяжка у вигляді третього гравця. І після цього вони вже навколо цього якось відігравали. Типу, відправляли двох гравців, я пам'ятаю, був раунд, по зробити багато тиску і зробити багато шуму під Б. І в цей самий момент відігравали просто в трьох підах повільно. Тобто, вони просто відчули, Б-плен слабка ланка діфенсу в команди Соу, пішли туди, будемо робити, ну, в нас є стратегія, як це абузити. Типу, можна вийти на Б, можна вийти на А з фейком на Б. Ну, насправді там було, як ти сказав, адаптація від команди FaZe, все відбулось дуже просто. Вони раунд через раунд кидали гранати на банан, дивились який спейс, команда Соу намагалася займати спойлер майже ніякого, ніякий боковий майже не грався, рампа у нас запушувалася в одному раунді, яку покарав рейнджер смок Соу, після цього підняли лапки, сказали все, ми туди ходити більше не будемо. І мідл був, як на мене, дуже великою проблемою. Взагалі, 24-й раунд, оцей простріл, який нам щойно продемонстрували, підсадка Рейна і на мідл, де Мутіріс просто одразу відлітає, не виходячи навіть на мідл. Це взагалі вишенька того, наскільки FaZe вже впевнено грали, і наскільки вони зараз цю мапу все одно розуміють краще. Дивлячись на них, вже при закінченні другої половини не можна було сказати, що FaZe якось напрягаються. Вони в стані так умовного потоку, летять вперед, борються за мідл, їх там не можуть ніяк переграти, при тому боротьба Соу за мідл, вона взагалі якась окрема. Вони з однієї сторони ніби запускають одну людину глибоко дивитися старт, другий челік виходить, у нас чомусь робить крок вперед-назад, невпевно піднімається до редрума, третя людина у нас з Києва не виходить на дев'ятку, в результаті у другому гравцю приходиться дивитися то наліво, то направо. А при тому перший гравець, який виходить дивитися старт, він ж тільки раніше інфо не розуміє. Він йде в соло розмінюється так, ніби в нього є прикриваючий. І будь там дійсно другий гравець, вони би могли той старт вбивати. Але гравця нема. І Київ стоїть, нікуди не виходить. І просто бо тому, що у команди FaZe багато спейсу, а Соу просто стоять і позиційно навіть один з одним, і вже в кінці другої половини навіть, ну, нормально не працюють. Але на додаткових вони нормально відігравали і позиційно, і в мікро. Просто фішка була в тому, ну, пам'ятаєте ці всі раунди, коли Рейн перестрілює двох в Києві, коли Фрозен сліпий там з карманчику в мідлі вбиває двох спреєм одним. Коли вони отримали додаткові кошти, коли вже вийшли на овертайм, мені здається, команда Соу дозволила собі ще раз, знаєш, набрати повітря, і грали вони більш розкутіше, вони грали більш агресивно. Коли вони побачили камбек FaZe, мені здається, над ними нависло дуже велике питання, знаєш, оцей помилки, от ми зараз помилимося, не дотиснемо, це FaZe. Внутрішній страх, він все ж таки повинен був бути цієї команди. А як тільки трапилося овертайму, вони знову видихнули,
і зрозуміли, все, є кошти, в нас ще 6 раундів, ми в 3-3, ми сторону змінимося, ми якщо можемо щось взяти зараз за діфенс, ми підемо за атаку. І вони ж взяли собі перевагу, вони мали ще 2 мапоінти, які просто не змогли реалізувати. Але от діфенс кардинально, от кінець другої половини за нет діфенс і продовження на овертаймах по швидкості і ініціативі прийняття рішень у СОВ дуже сильно відрізняється. Але уяви собі, наскільки це ментально сильно складував команду Фейс, тому що вони розуміють, що вони програючи 10-2, все одно вони є фаворитом цієї зустрічі, і якщо вони просто зможуть зачепитися за цей момент, коли потрошки почати нав'язувати свою гру, там вже рахунок був 10-4-10-5, але все одно було відчуття, що Фейзи контролюють хід гри. А так і було. Ну, не те, що прям контролюють, але було відчуття, що СОВ почали здавати. Що вони можуть. Так. Мене просто, знаєте, яке питання от є? От Фейзи приїжджають на кожен турнір. На кожному турнірі вони розганяються, і в плей-офф ми бачимо зовсім іншу команду, а на початку групового етапу ми бачимо, ну, не дуже готову команду. І їм дуже допомагає те, що вони постійно до топів доходять, тому що їм в перших раундах турнірів насправді там не підкидають умовних G2 чи VP, чи когось там, чи тих самих Na'Vi, які б могли їх насправді покарати за таку гру. А СО це, ну, об'єктивно найкомфортніший суперник, якого, в принципі, на такому турнірі, мені здається, за весь рік можна зустріти в топ-8 вже. Та, і це команда СО. Просто що заважає Фейзам починати турніри якось більш енергійно? Бо от у нас є, наприклад, знаєте, там умовні Віталіті. Кожен турнір, перший матч, заяву дропає там 2-2 рейтинг. Ти такий, ого, нічого собі, скільки фрагів там, 35 за, не знаю, там, за 20 раундів умовних він робить. І от Фейзи, які дуже мляво на кожному турнірі відіграють там перші мапи, перші серії. Цікаво, ну вони ж самі це усвідомлюють. І я не думаю, що їм, знаєте, от ми там можемо рофлити, і вони можуть рофлити, але це не прикольно. Я не впевнений, що ви там хочете, знаєте, приїжджаєш на турнір, такий, о, класно, СО, будемо летіти 2-10, камбекнемо на Ancient. Знаєш, це виглядає щось з теми у Суньзи є книжка «Мистецтво війни». Так. І там є така... Обманути супротивника? Ні-ні-ні. Зроби так, щоб суперник, ворог твій, розумів те, що ти бовдур, що ти нічого не розумієш, що ти слабкіший. Можливо, Фейзи просто приїжджають на перший матч, і в них така установка є. Так, хлопці, потрібно зіграти, ну, 40% сили, максимум. Типу, економимо на наступні матчі, плюс можете, ну, Frozen, піди під пуш, ну, заруїнь трошки. Це як, я пам'ятаю на початку сезону, коли Na'Vi постійно відігравали Anubis, вони першу половину стабільно 4-8, 3-9, і ми всі в аналітиці такі, ну, це Na'Vi, ну, це у них Anubis, так їм по приколу так. І Олексій каже, ви думаєте, нам це по приколу? Нам це ніфіга не по приколу, але що ти робиш? І я от думаю, зараз ми тут такі, Фейзи, Суньзи, шлях воїна, все таке, і там сидить Керіган такий, боже, господи, ледве не програли, тільки що, якщо б там СО трішки покраще відіграли. Друзі, нагадуємо вам, що офіційний партнер трансляції GGBet знає, як отримати максимум задоволення від кожного матчу. Дивись Blast, то розбурхай реальні емоції разом із GGBet. Ну а наші коментатори вже готові відправлятись на другу мапу, яка буде вибором команди Фейс. Повертаємось, пані та панове, повернулись Фейс на першій мапі. Ну і зараз, чи буде боротьба на другій, залишається питання. Невідомо, насправді, тому що з одного боку в нас, знову ж таки, є фаворит Фейс Клан, з іншого боку цей фаворит, хоч і не на своїй мапі, міг програти, тобто треба розуміти, що СО не просто так зіграли, насправді, на других додаткових Фейзами і все ж таки програли. Тобто ця команда дійсно вміє грати, а досить часто ми бачили гарні влучні постріли від них на кшталт ось цього, який зараз Eugerks зробив проти Ропса. Ну і все починається не на користь команди Фейс вже на мапі Інферно. 5-4. Стоять вони на банані. Отримали смок в обличчя. А Роман відійшов назад і якимось чином читають. Полетіла купа гранат на Б, Роман за дальнім ящиком, але вже три тімейта, ну, майже на хелпі. Чи буде залітати в дим, Евгерк? Так, вони побігли, сторі! А фраги? А фраги будуть чи не будуть? Ну хоча б одного вбив. Роман зараз зробив кіл, перезарядка, його все ж таки знаходить Frozen, все в смаках, і ситуація все одно 2 на 2. Але по ХП все набагато краще для Родочі та Мутіріса. Frozen за дальнім ящиком, за третім Рейн, в нього Глок, Frozen розуміє, що треба перевіряти. Попав по Мутірісу, але в спину заходить, до речі, Родочі, хоча цього і не треба було робити. Мутіріс впорався, зробив 2 кіли і пістолетка за СО. Нормально, нормально. Дограли Мутіріс. Без армору з дефюз кітами. Стояв в куті, його навіть начекав гравець Фейс, але перестріляти не вийшло.
Ну, класні позиції, на Романа взагалі ніхто не дивився. Ну і цей врив в смок був більше таким відволікаючим маневром, щоб Роман там з кута всіх побував. Ото. Ні. Так, як завжди, фейзи в другому раунді вирішили закупитися, хоч бомба й не стояла, але другі армори в них є. Ну, мабуть, знов бе, типу натовпом, це мапа Інферно, тут варіантів не дуже багато, як відігравати. Хоча ні, повертаються на мідл. Вирішили, що з Набана навіть не заходити. Гародоча тим часом стоїть в нас на бортіку. Чекає апартаменти, там в нас Робс готується до виходу, ну і Рейн ніби з ним. Нікого на болері нема, хоча це, в принципі, і не страшно, тому що три гравці будуть рухатись через мідл. Полетіли гранати на точку А. Мутіріс емочку поки не реалізував, а Радочі гарно зіграв Самосом. Тепер кіл від Мутіріса, і все ж таки... Якісь гранати, ну, не дуже вдалі, насправді, тому що не засліпили вони взагалі великі піски, гравця на апартаментах, і з цього нічого не вийшло. Боже, ну і красені, як втримали плент. Не дали опонентам жодного шансу. Ставлю на те, що на цьому епічні моменти не закінчаться. Продовжуємо дивитися гру разом зі спонсором трансляції GGBet і тримати кулаки за улюблені команди разом. Тримаємо, тримаємо кулаки. Я впевнений, фанатів Соу тут вистачає. І вони майже витягнули першу мапу. Зараз вдало починають другу. Ну а фейс, форс, без бомби. Так що далі робити нічого. Півтори, там 1700 залишається у них. Роман. А по прохі не було інфи. Фроузен тим часом впав від Романа. Джеркс відходить назад. Стоїть з МПхою Фроузен. Гарний постріл. Джерк смирає. Фроузен тим часом залишається під базою Б. Фроузен! Ой-ой-ой, Мутіріс вмирає моментально. На Б вже нікого немає. 5-2. Є інфа по Радочі, який просто в смок забирає Брокі. Ще їх дивиться хелпу. Сторі тим часом взяв за Фроузеном. Але Рейн мінус по Радочі. Ну і, звісно, по останньому інфа в них є. Два в одного. То без шансів для Сторі. В нього 32 хп. І насправді він знаходиться дуже-дуже далеко. Тут треба, звісно, сейвити. І ось вони фейс-клан, які... Без арморів, насправді. Без арморів з декількома пістолетами. Все ж таки, взяли цей раунд. Фрозен без армору взяв цей раунд. 326 демеджу він вніс. Три хедшоти. А цього навіть не хедшота, просто дотикав. Ну це Дігл, знаєш, там завжди оцей перший постріл є. Є. Такий АК на мінімалках, ходиш, тапаєш. Я роздочі майже реабілітувався, двох вбив, дим, все круто, але Рейн зачинив його в спину. І такий доволі неочікуваний перший раунд для фейс. Ну, тут сейв від Сторі. Також в другому раунді фейзи нікого не вбили, тож все одно для СО, в принципі, це не трагедія. Вони... Зараз будуть мати непоганий бай. Фейзи, якщо його не візьмуть, то, в принципі, домінація команди СО може продовжитися. Тайм-аут, мабуть, від СО, якраз таки. Бачимо тренера. Беррі, де, ну, також, насправді, легендарний данський гравець, тепер тренер. Колись грав 1-6 за команду Анексіс. До речі, тімейт Снапі. Якщо хтось не знав ще по КС 1-6. Перегравав ти Беррі? Там перегравав Беррі колись свого часу. Він потім грав ще в CSGO, затримався там на декілька років. Ну і от тепер став тренером команди СО. До речі, ну, в плані такого от муву дуже, як на мене, слушна ідея комусь впала. На думку у португальців, тому що вони завжди, знаєш, варилися в цьому португальському КСі, в них був свій такий стиль, і час від часу він працював, але здебільшого ні. От якраз таки Беррі, мені здається, ну і будь-який інший європеєць непогано може поділитися досвідом, і це, звісно, піде на користь, як на мене, команді СО.
Ну, цей рік, перша половина щонайменше, одна з найкращих для команди SOW. В цілому вже там вийшли на мейджор, заробили наліпки, заробили багато досвіду. І зараз починають кататись по турнірам. Подивимось, може і до плей-оффу на Бласті дограють. Але для цього потрібно вигравати. От, до речі, Беррі давно їх тренує? Це от якраз його заслуга, можливо? Ну, можливо, можливо. Тому що ж кажу, знаєш, що є такі моменти, коли ніби гарні стрілки, є якесь своє розуміння, але не вистачає якогось глобального такого тренера, який шарить за КС, який би їх направив в правильну сторону. І от, можливо, саме із Беррі пов'язані їхні успіхи. Що ж, тим часом Фейзи пробують вийти на мідл. Тут на дашку справа був гравець, але Фейзи гарно розмінялися на центрі. Залишається Джеркс один. До речі, Брокімін, можливо, забере ще й другого також приборкав, мінус Керріган. Але все одно ситуація 2 в 2. Робс і Фроузен залишаються. Гарний смок під бібліотеку. Ну і під цей смок можна ще й зіграти. Джеркс тим часом вже на коротенькому. Робс міняє позицію. Може МПшка забайтить якось? Роман все одно нічого не зробить з МПшки там. Ну тут Робс ключовий гравець, якщо зробить кіл, то все одно візьме. Ні, Джеркс! Класно перестріляв Фроузена і зреагував на Робса. Слухай, дуже-дуже принципово важливий раунд. 2-4 в якийсь момент були СО, але вони це беруть. Молодці! Все ж таки утримали ініціативу в своїх руках. Засідка на ребрах не спрацювала, але на, ну, навіть на ретейку, отак от на неочікуваній позиції за смоком стояв Єркс і все вдало. Ось він буває першого і другого. І фраг другий був вже вирішальним. Після цього не дивиться на нього Фроузен, ну а Робсу вже... Вамос! Туди! Серхіс пише в нас в чаті, що після мейджору прийшов Беррі. Так він їм заруїнився, бачиш, на мейджорі все було класно. Заруїнився ж таки. Ну ось тільки зараз пішла, наче, нормальна гра. А так після мейджору вони похило грали. В онлайні так, може він перебудовувати почав, знаєш, він типу прийшов, такий класно граєте, а давайте тепер по-іншому. Дякую, провідний експерт Серхіс в чаті, задавайте свої питання прямо зараз. Йому. Так, в нас є Галіли і один тек у Керрігана. Гранати, ну, не всі, але смаків ніби вистачить, куди б не пішли гравці фейс. І орієнтуються вони під точку Б. Нібито вийти. Роман тим часом на першому ящику. Зараз буде підпалювати і під флешечку виходити, мабуть. Та, це рітейк. Ну і цікаво, скільки мінусів зможе зробити Роман. Флеш полетіла, Роман вийшов, перевірив ближню стінку і одразу загинув. Ну, тут треба було, мені здається, більш активно вилітати. Спалився гравець на хелпі, а по трунам нас інфи немає. Елджерс вийшов, поливає, смок одразу під нього, смок у відповідь. Елджерс розуміє, що затримуватися на цій позиції не можна. І, до речі, круто займає третій ящик. Його тут не чекають, але Рейн вийшов дуже незручно для Елджерса. Зробив кіл, Мутіріс тим часом зробив мінус, але це інфа. Фрозен тим часом забирає сторі і ситуація 2 в 3. Бомба стоїть, ну і знову у фейзів непогана перевага. Далеченько тімейт Робс ще й побачив. Ой-ой-ой-ой-ой, Мутірі спадає. Ну, тут банально не розумів, а роздочі, що Робс його побачив, коли той стрибав на дерев'яшках. Ну і раунд все-таки відправляється в актив команди Фейс. Дуже круто, креативно грали в цьому моменті Соу, В'єрк, Дафраг залітає за Б3, під свій дим. Але не вбиває. От, дуже сумно, що він в моменті з Б3 не вбив. Ще й сторі не влучив по Фроузену, так застрибував, причому навіть не дивився в його бік Фроузен. Але Авік не влучив. Ну, наче не страй, наче виглядало все непогано для команди SOW, але програвши раунд, вони залишаються без економіки. В моменті там якийсь Мах-7 був в закупі, але все-таки відмовляються від цієї думки SOW. Дігли армори, три смоки, ну і 3+2. Трійка на А, двійка на Б. Фейс вирішили знову грати ребра у них. Так, поки раунд на Б, раунд на А. Відбувається, Фрозен один на банані, нікого не бачить. Керріган повинен розуміти, що там можлива засідка.
Тим часом смок під бібліотеку. Залишає там трьох гравців на А. А Фейзи тим часом вибирає все ж таки базу Б. Хоча також отримали смок в обличчя, але СО їх не читає. СО чомусь подумали, що треба відійти під А. Ну, буває. В принципі, слушна ідея. Можна було вгадати, можна не вгадати. Це завжди 50 на 50. Ну, дігли в наступному раунді. Їм знадобляться. Бачимо, що вони залишили по 500 баксів. В наступному якраз таки девайсів в них також не буде. І ці дігли можна так само спробувати реалізувати. Але це третій для команди Face. І так потроху вони вирівнюють. В наступному вже можуть вийти попереду, вийти вперед. І, ну, грубо кажучи, може і першу половину навіть взяти за атаку. Та можуть, можуть. Зараз у Фейс гарна ситуація, ніхто не загинув, бомба була. В цілому там дігли армори на наступний раунд, тому Фейс тримають все під своїм контролем. Ти бачив, як вони розвалюють? Одне дарма більшість кіберспортсменів використовує девайси з оновленої лінійки Logitech G Pro X. Ця продукція здатна вивести гру на новий рівень. Ти так само зможеш покращити свою. Для цього переходь за банером під трансляцією. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами. Так, ну що ж. Маємо ми рахунок 3-3. Маємо ми дігли у команди СО. Якісь гранати вони зараз можуть ще докупити. І залишать вони, ну, по 2500 по 3. Але тільки вже через раунд будуть грати земками. Фейзам бажано брати раунд і не помирати. Тобто в них, в принципі, вже непогана економіка. Але взявши цей, і якщо не віддадуть девайси, то ще собі зароблять на 2 чи навіть 3. Раунди поспіль. АЄшки полетіли на Рахель. Елджерк тим часом пробує просто нашивати в смок. Проти тим часом зайняв ближню стінку. Попадають по Керігану. Дивно, що собі коктейль ніякий не кинули. Брокі просто виходить. Ну і пробує наздогнати опонентів, хоча ті все ж таки тікають на плент. Ну але все одно позиції в нас у фейзів досить вдалі. Більшу половину мапи вони контролюють, можливо, зараз ще на ребра вийдуть, ну а далі вже вирішать, куди саме атакуватиме. Ну тут потрібно якось попрацювати з зонами команді Soul, тому що вони віддають банан, віддають мідл, віддають ребра, віддають килими. Ну і в таких умовах суперкомфортно відчувають себе Фейс, Керіган, то можна взагалі будь-який раунд зараз грати. Хоч на А, хоч на Б, хоч три килими. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рейн майже загинув від хаєшки Робса, якось від трьох бортів вона залітає йому під ноги. Ну, але вихід, що тут на порожній плент, фактично. Атака в нас стоїть на хелпі, заходить, вибачте, на кахелі заходить на точку Б, бомба ставиться. Роб забирає ще й апартаменти, ну і все закінчується так, як, в принципі, і треба було для команди Фейс Клан. Вони беруть цей раунд, майже, ну, ніхто поки не загинув, можливо, Рейн, там 13% чи Керіган, але насправді вони відійдуть на банани, там, як ми бачимо, нікого немає. Тож 4-3 і зверху по 5-6 тисяч буде у команди Фейс Клан. І насправді таку економіку Соу побороти буде дуже-дуже важко. Ну, той самий раунд за 2, по факту раунд за 3 програли Соу, двічі з діглами. Відігравали, ну, Роман пішов, сейвити сенсу вже нема. Закуп на наступний раунд 100%. Ми бачимо Frozen 8-4, саме він або Брокі грають першим номером на банані. Ну, і коли ваш гравець виходить в КТ-2 на цій позиції мапи Інферно, ми розуміємо, що все у команди добре. Сумний Беррі за спиною Мутіріса. Так, доволі щільно там тренер до гравців сидить. Я бачив навіть кулачки, не встаючи, тренер давав Мутірісу, тому що можна там дуже зручно дотягнутися. Але до кулачків поки що не доходить, тому що раунди не виграються Соу. І зараз знову вони докупились до нуля. Так. 4-3. 5 ямок без АВП. Купую гранат. Три банани роблять гравці захисту. У відповідь коктейль Молотова в нас від терів.
гравці захисту тим часом на плюсі. Ну і атака готується вийти на ребра. Один зліва, один справа. Мутіріс спалився, дав смок. Ну, але вийти на мідл тепер не буде так зручно. Тим часом Ародочі робить один кіл, але ніхто йому не допоміг, тому що гравець зліва відійшов. Його, до речі, переслідує Керріган, може взагалі зайти зараз в арку. Забирає у Джеркса і дорога на точку Б відкрита. Вони розуміють, що там максимум один і треба щось проти нього зробити. А тепер і ротацію на А можна зробити. Ну тут любе-голубе. Керріган робить хет, Роман падає, і на Б нікого в нас не залишається. Вони розуміють, що Сторі – це гравець, який грає біля апартаментів, і можна ставити бомбу під точкою Б. Ну, дуже-дуже класний, якісний раунд від команди Фейс. Під флешку виходять на ребра, Керріган по таймінгу запушив дим, поставив приціл на КТ, вбив. Після цього поставив приціл на Б, вбив гравця. Розуміння, оцей радар в голові Керрігана дуже якісно працює, він чітко по таймінгу відігрався у моменті. І агресія в дим, і два епізоди, де там навіть не потрібно якось феноменально стріляти. Ти ставиш приціл, туди вибігає голова, ти його вбиваєш. Ось він. Оп! Розпікав. І 13 хп, він пушить далі, вбиває ще одного. Керріган. Молодець в моменті. Ну, він... Девайсний раунд просто в нікуди для команди Soul. Це при тому, що вони запушили банан, була інфа, при тому, що на ребрах під дахом був гравець. І Мутірі стоп-дим дав на мідл, типу, ну, секунд 15 він повинен був виграти по плану команди Soul. Все виглядало добре, але все зламали. Фейзи, агресія в смоки, врив під флешку. Ну і вирішив все-таки тренер поспілкуватись. Оці дефолтні тактики команди Soul не працюють проти Фейзі, все ж таки це вибір. Команди Фейс, відчувається, що тут вони рухаються набагато краще по мапі. Ну, може раундів 5 потрібно якось тягнути Soul і сподіватись потім за напад відігратись. Повертаємось на сервер, задоволений Робс. 5-3, і знову нема грошей. Дуже багато раундів в першій половині банально на пістолетах. Грають Соу або там на якомусь похилому форсбай. Ну, зараз два армори, щось там ЦЗшка, три смоки. Лише, може, хайлайт від одного з гравців їм допоможе. Агресія на килимах. Окей. Але Рейн... А Рейн не піде, мабуть. А може разом з Робсом зіграє? Робс виходить на апартаменти, Мутіріс одразу падає, Рейн перевірив все ж таки справа, ну там байт від Робса був, тому гравець захисту дивився саме сходи. Ну і для Рейна він став легкою здобичю. Сторі залишається у смаку на мідлі, зараз той пройде, і мені здається, і в Сторі також нічого не вийде. Фрозен забирає Романа, і команда Сор розсипається. Ну, тут вже буде дуже складно, по 10-12 тисяч у фейзів. А яким чином сервер встиг показати? Там штучний інтелект якийсь працює, чи що? Просто фраг на мідлі, фраг на банані, знов фраг на мідлі, і він всі три фраги нам показав. Це дуже круто було. Ну, якщо чесно, от штучний інтелект, мені здається, згодом може ізі замінити обсерверів. Обсервер напружили зараз після цієї заяви сіні. Треба шукати нову роботу. Ну, до речі, коментаторів теж можна. Напружились всі тепер в студії Майнкаст. Прикинь, вся студія — це один штучний інтелект. Ну, в принципі, так воно і є. Я колись коментував турнір між ботами. А, це нормальна тема, вони кожен рік там проводили раніше. Так. Ну, собі от боти грали, можна було ставки там робити і таке інше. Нормально. Головне ботам не давати ці біткоїни чи що у них там, криптовалюту, то будуть на себе заливати. Так, коктейль Молотова на плюс. Відходить назад гравець захисту, фейзи контролюють знову більшу частину мапи, обережно займають банан, є Робс на апартаментах і під нього можна зробити ротацію. Ну і 55 секунд, поки фейзи думають, це ж куди піти, ніби вибрали знову точку Б, і це, як ми бачимо, дуже вдала ідея. Ну все, причому з пістолетами вони якось займали то килими, то щось там на банані, а на девайсному раунді знову оця ситуація, стоїмо, чекаємо якихось дій від суперника, ну зараз дочекаються.
Робс. Опа, Сторі. Ну окей, розпікав хоча б Авік. Причому не найбільш такий активний гравець за ВП. Фрозен побачив двох, але не влучає по голові. Два ентрі для команди Соу. Робс. Не бачив Сторі. Траєкторія гранати. Спалила позицію. Робс. Ой-ой-ой. Апленті один Авік. Апленті один Сторі. Три кулі, три фраги. Перша є. Ні, лише одного вбив. Окей, Керріган Робс. Вдвох. 6-5 секунд. Врив. Що, врив дим? Боком в дим! Роман! Шокується! Шокується! Шостий поспіль раунд для Фейс. Ну, от за рахунок Еншента дуже-дуже розігралися насправді хлопці з Фейс Клан. Повірили в себе, повірили в свій індивідуальний скіл. І насправді таких фейзів зупинити дуже важко. Зараз ніби була і перевага, але знову Фейс Клан. Знову беруть неймовірні клатчі, розвалюють хедшотами, і у команди СОУ нічого не виходить. 7-3. 7-3 загальний рахунок, 2 залишається. Знову пістолети у СОУ, ну і фейзи можуть вийти на 9 раундів, друзі. СОУ, ну, бажано, звісно, не дати цього зробити. І, до речі, перший пішов. Роман зробив непоганий кіл на банані. Чомусь йде до кінця, там на дереві є гравець, але Брокі не очікує. Роман ще один кіл, ще й прострілює Рейна непогано, мінус 24, ще один смок, є Авік. Ну і 5-3, можливо, Сов впорається з цим раундом. Дуже потрібні раунди, ну хоча б 4, бажано взагалі виходити на рахунок 7-5 команді Соу. Тому що ми розуміємо, на Інферно все ж таки набагато краще виглядають фейзи. Ну і навіть в цьому раунді шанси є для Фейс. Вони до цього вигравали клатчі. Ну і 3 в 5. Зараз, враховуючи пістолети МП-шку там на базі А, все ще може бути. Калаш і АВП на банані. Сторі падає. Ну, можливо, з книгарні потрібно було грати. Якось він так вийшов, типу, на 45-й секунді. Подивитись, як там справи. Справи були погані, його вбили. Мутіріс, якщо вийти з бойлера на шорт, то шанси будуть. А роздоч ще червоний. Мутіріс. Мутіріс! Ось він. Ось він. Вбивай бомбу. Треба чіплятись. 25 секунд. Дев'єр. Вже встиг. На хелпу. Рейн останній. Рейн! Так, 1-2. Бомба на землі. 20 секунд. Треба йти. 10 куль в АК. Окей. Авік на контролі. Ну що ж, четвертий раунд для команди СО. Насправді, дуже важливий раунд, тому що все йшло до 9-3, тепер 7-4, можливо, 7-5, тому що повноцінний бай від команди СО зараз буде, і якщо вони з ним впораються, то, ну, ніби при такій грі все ще досить непогано може закінчитися. Після першої половини 7-5 дає деякі шанси, але, знову ж таки, дає, якщо в тебе є нормальне розуміння, як грати за атаку. Останній на ваших екранах, Брокі за ВП, повноцінний бай. Така сама історія з командою СО. Банан Брокі з тімейтом швидко займає, вже грає на дереві і не влучає. Тим часом Робс помиляється індивідуально на апартаментах, а Радочі його перестрілює, і СО починають в більшості. Ну, два майже 100% моменти програють Фейс. Спочатку Авік не влучив, потім ще й Робс. Причому він контролював цей кут. Рейн намагається врятувати ситуацію. Чи долетає та хаєшка? Ні, мінус 9 лише. На роздоче живий. Брокі побачив! Але і тут не влучає. Та що ж таке? Не летить у фейзі в останньому раунді першої половини. Мутіріса відігнали. До речі, отут на довгому якось на арці не дуже відчувають гру Соу. Не вбили Керрігана, пощастило Фіну. 30 хп залишалось. Але далі не ризикує. Килими пушить Ев'єрк. Що хто там? Сторі. Оце файно. Оце дуже корисний мув. А чому 4А? Запушив килими, запушив бойлер. Так, раніше за гранатами збігав. І тільки зараз повертаються на базу Б. Там вже дим на КТ-респауні. Відкидає ремен запальну гранату. Сторі показує, що це мідл. А часу небагато. 30 секунд, фейзи. Ну що, тільки на Б залишається грати. А чому другий на А сидить? Ну, побіг, наче, на Б.
Ну так, щоб не фейканули. Все ще може бути. Та тут три, в принципі, мають впоратися. Але вони не впорались. Брокі забирає Мутіріса, залишається Роман. А Радочі тим часом забив кіл. Брокі мінус по ньому. І все одно тут два в одного. Вони розвалюють, ставлять бомбу. І як три гравці не змогли впоратися з виходом від фейс. Два заби три. Насправді не читається така схема. Та тут і перший не читається, де завгодно може бути суперник, АВП. Не туди просто дивиться, восьмий раунд для фейс. На Інферно вони прям красені. Ну, не дарма вибирали саме цю мапу. Розуміли, що вони пікають. І наразі перша половина прийшла дуже вдало. Не дивлячись на програш пістолетів, все одно знайшли свою гру і перемогли в першій половині з рахунком 8-4. Хоча, знову ж таки, пістолетка в другій половині для СО. І перші раунди дають можливість зрівнятися майже за рахунком. Ну і далі можна пробувати відкамбекати. Але для цього треба дійсно дуже гарно грати за терів. Подивимось, друзі, як завжди йдемо на невеличку паузу і продовжимо дивитися цю гру. Друзі, всім привіт! З вами студія Майнкаст, Сеня та Кван біля мікрофонів. І ми продовжуємо дивитися гру Фейс проти СО. Перша половина 8-4 на користь команди Фейс. Ну і начебто, якщо візьмуть пістолетку, то можуть закривати СО досить просто на мапі The Inferno. Якщо пістолетку програють, то СО, можливо, включаться в цю гру і ще нам продемонструють неабияку атаку. Розпочалася пістолетка дуже з повільного муву від СО на банані. Грають обережно. Рейн тим часом перевірив бойлер, але
не помітив гравців, які вийшли зараз через апартаменти і вже стоять дуже близько до точки А. Не щастить Трейну! Може на мідлі побачить? На мідлі зараз має помітити. Та, спалив трьох. І знову ж таки розумію, що три на мідлі це не просто так. Значить, на апартаментах хтось вже є. Рейн відійшов назад, полетіли флешки. Є розуміння, що це випад через апартаменти. Кіл від Брокі, два мінуси на мідлі. Рейн, до речі, жодного з кілів не зробив. Ситуація 3 в 3. Гарний смок під бібліотеку. Бомбу можна встановлювати. І вже на ребрах два гравці. Керіган тупо тисне. Пішла інфа. Елджеркс їх чув. А Радочі реалізував юспік. Робс тим часом робить кіл по Роману. І залишається Фрозен соло проти двох. Є розуміння в нього, де хто знаходиться. Забирає Радочі. І ситуація один на один. Елджеркс вихід. І ставить хет. 8-5. Пістолетка ЗСО. Дуже круто змінив позицію на ситуації один в один в Єркс, тому що Фроузен дивився все-таки на ящики, думав, що ліворуч суперник, а останній гравець Соу Шорта ось так підступно розпікав Фроузена. Найстрай від команди Фейс, але все ж таки дарують нам з вами інтригу Соу. Ваус! Туди, кулачок ще один. Заряджені Соу. Але потрібно ще виграти форс раунд. Як ми бачимо, два калаша, ліл, дві МПшки проти, насправді, також двох МПшек, скаута і двох пістолетів. Бай, наче, класний для Соу, він сильніше. Але, ну, 5-7, ближній кут, оця ситуація зараз може все зрівняти. Рейн побачив, зрозумів, що там підтискають килими, відійшов. Як і в попередньому раунді, нікого не помітив саме на екрані Рейн, але зрозумів, що це за раунд. Покликав Брокі, до речі, третім. Рейн, отакой, а що ти стрибаєш? На місці, стоїть, стрибає, роздок. Ой-ой-ой-ой-ой. 4 в 3. Робс займає ближній ящик на точці. Брокіш і попадає зі скаутом. Через апартаменти виходить Мутіріс. Падає все ж таки. Єрк цим часом забирає Керігана. Ситуація 2 в 1, але по ньому інфа є. І що саме погане, це те, що бомба лежить в дуже незручній для нього позиції. Два гравці, насправді, захисту контролюють бомбу. І контролюють, звісно, всі підходи. Єркс 35%, вихід, ну і Брокі, певно, на гра зі скаутом. Один з ключових раундів на цьому етапі все ж таки відходить команді Фейс Клан, і тепер вони в декілька кроках від перемоги. А їм достатньо взяти наступний, там буде економічний, чи якщо буде форс, то взяти форс, потім ще один форс, тому що грошей знову ж таки не буде. Ну і далі всього-навсього один бай. Ось така от гарна гра від Рейна. Якщо в пістолетці не вийшло реалізувати юсп, то в другому раунді дуже круто на апартаментах зіграв з пістолетами 5-7. А тут форс, друзі, тут форс, і це насправді, ну, з одного боку, який шанс для команди СО, з іншого боку, гарний шанс для фейзів закрити СО з гарним рахунком. СО розуміють, або зараз ти ламаєш і буде боротьба, або вже фейс буде не наздогнати. Але, ну, тут щось зовсім без шансів. Підтискає Брокі. З іншого боку, на банані активно також зіграли фейс. Ну і мені здається, вони навіть не відчули того форзакупу, ніякого супротиву. На жаль, для нас з вами, як для починовувачів інтриги і овертаймів, не було. Не було боротьби. Розвал без шансів, ну і далі економічний буде для команди Соу. Отакий ось вираз обличчя від тренера. Думаю, так, що там нижня сітка, Б3 за виліт. Все це буде вже завтра для Соу. Поки Екон, це 11-5 буде рахунок. Знов, до речі, агресія на мідлі. Дивиться на другий, бачить двох, затискає без фрагу, окей. Одного вбив, хедшот на 11 хп, класичний глок, Робс вмикає все-таки лазер смерті, потрійне вбивство, і раунд за 20 секунд завершено, 11-5. Ну, easy game. На другій, насправді, там початок був непоганий від Соу, типу, вони попереду були недовго. Але далі, чим довше ми дивимось, тим легше стає фейзам. Один хп, до речі, Робса був в моменті. Але все-таки три хедшоти встигає він зібрати. Ну і тайм-аут від Соу. Я так розумію, від них. Ситуація тупікова. Останній бай. Два до перемоги залишається фейс. Ховається вже в худі Беррі. Думаю, як би вже відскочити в цьому раунді. Так, друзі.
тримається пауза, шановні, а ви не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну що, фінішна пряма, посмішки на обличчях команди FaZe Clan. Для цих хлопців все насправді круто, все дуже добре. Мапа Інферно, їхній вибір досить просто може закінчитися. Достатньо взяти цей раунд, не дати супротивникам бомбу, і в наступному усо будуть галіли та дігли. Хаєшки на банані. Демедж, ну, майже не пройшов. В'єркс відійшов назад, нього 94%. Фейзи тим часом проводять ротації, вертаються на точку А. Тут вже досить швидко на позиціях опинилися гравці команди СО. Ну, але на ребра вони все ще не вийшли. І, в принципі, фейзи перетягнулися на зелень. Ну і ребра не контролюють, контролюють свою частинку. Робс під флешечку не грає. Ой-ой-ой-ой-ой! Забирає Ародоча. Залишається там далі. Брокі тим часом розібрав Романа на коротенькому. Ну і три ребра. Тут же індивідуально пробують щось зробити. Вихід смок, мінус Мутіріс. Сторі тим часом забирає Брокі. На апартаментах Робс розвалює коротенький і ставить шахачот по Сторі. Сторі 1-3. Бомбу не встановлює. Фейкує. Його атакує Рейн. І Сторі падає. 12-5. Фейзи в кроці від перемоги. Ні, ну тут набагато краще грають на Інферно, все-таки фейс, бачимо гранати, розпіки, контроль позиції, реагують на розміни, на фраги по мапі набагато якісніше фейс. Ну, тобто тут Робс, він міг бити ще до запальної гранати, коли Роздоча там стояв в куті. Отут Робс був один, іначе там можна було його вбити, але і тут не впорались. Соу, 12-5, інтрига випаровується, шановні. Але для фанатів Наві це дуже гарна новина, тому що якраз за розкладом о 16:30 вони повинні були починати свою гру. І, судячи з усього, десь, може навіть трошки раніше, вони почнуть свій двобій. Робс тим часом забирає Ародоче. Ситуація 4-3. Без гранат майже залишили СО, один смок та хаєшка. В меншості стоять на банані, чекають як спину, так і банан. Спині в них нікого немає, але згодом, можливо, Рейн буде підтискати цю точку. Грає обережно на бойлері. Під фроузен нам положили коктейль Молотова. Ну, як тільки піде якась розкидочка, далі флешка від Керрігана, і фроузен спробує це все діло забрати. Гарний пуш під флеш, забирає одного, Мутіріс розмінявся, Керріган поміняв позицію, його тут не чекає чомусь, бомба все ж таки ставиться, але Керріган бере цей раунд. Що ж, 13-5, вітаємо команду FaZe Clan, вони все ж таки перемагають в Best of 3 з рахунком 2-0. Молодці, молодці, фейс! Що стосується Соу, потрібно було дотискати першу мапу свій вибір, тому що на Інферно безкомпромісно сильніші були саме фейс. 2-0, вони рухаються далі, вони вже проходять, до речі, у плей-офф. Отака система. Чотири команди, три з яких відправляються.